Усіх вітаємо. У Києві розпочався відкритий публічний прес-марафон обговорення земельної реформи. Представники уряду, народні депутати, представники Аграрного комітету Верховної Ради України озвучать фінальне бачення земельної реформи в Україні, розкажуть про запропоновану концентрацію землі в одні руки, передачу розпорядження землями ОТГ, про нововведення, пов'язані із Держгеокадастром. Так, принаймні, анонсує урядовий портал. Ми у студії проаналізуємо почуте із місцевими експертами. Упродовж прес-марафону вони будуть змінюватися. Нині у нашій студії голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області Ігор Гай та Андрій Попик, блогер, який власної землі немає, або справи з землею немає, але після передостаннього перекриття доріг аграріями Андрій опублікував свій пост, має свою позицію щодо земельної реформи, отож будемо мати про що поговорити. Поки не переключаємося ще на марафон, ми далі будемо його дивитися і обговорювати. А зараз от цікаво почути від вас. Ми зараз в ефірі? Ми зараз в ефірі. Уже почався, так. Ми зараз цікаво почути від вас, пане Андрію, як від містянина, і від вас, пане Ігорю, від людини, яка має безпосередньо справу із землею. От що вам важливо почути у цьому баченні майбутнього української землі сільськогосподарської, яке маємо зараз почути? Власне, на мою думку, навколо земельного питання занадто багато політичних спекуляцій, так, тому що це така тема, вона болюча, і тому на ній різні політичні сили грають, набираючи свої бали. Насправді, ринок землі давно потрібен, бо я пам'ятаю 2001, там, 2004 рік, коли постійно казали, там, мораторій ще на рік, там, на 5 років, на 10 років. Ми бачимо, що всі розвинені країни мають ринок землі, так, Україна його не має. І під різним соусом нам різні політичні сили та бізнес-аграрні групи намагаються сказати, що у нас там не на часі ринок землі, у нас не потрібно. Що ми маємо в результаті? Люди, які отримали паї, так, тобто, ну, тут треба розділяти два питання. Перше, продаж землі, яка зараз є у власності людей в паях, і продаж державної, якби, землі. Тобто, два питання, їх треба паралельно розмовляти. Щодо людської землі, у людини є майно, от уявіть, що у вас є квартира, але ви не маєте права її продати. Лише можете в спадок, наприклад, передати. Ви переїхали жити в інше місце, вам ця квартира не потрібна, ви продали, наприклад, купили собі тут чи там дітям за навчання заплатили. Тобто так, як ви вважаєте правильним розпорядитись. Зараз цього немає, і люди змушені, вони вже не живуть дехто в цих селах, але змушені здавати в оренду за, скажімо, низькі ціни. Тут у нас немає ринку землі, і люди змушені аграрним компаніям, які мають певну там, скажімо, політичну чи економічну владу на цій території, вони їм лише змушені здавати в оренду. Тобто немає конкуренції, люди отримують копійки. При відкритті ринку землі люди так само будуть мати можливість як здати в оренду, так і продати на вибір людини. Тобто ситуація людини не погіршується. Навпаки, у людини з'являється додаткове право цю землю продати. І щодо державної землі так само. Зараз ми насправді от кажуть, що не можна продавати землю, продамо Україну. Насправді треба сказати, земля і зараз продається. Так? Тільки коли земля вважається... Ви маєте на увазі оцей сірий ринок, бо є оголошення? Ні, так? Ні, дивіться. Сільськогосподарська земля. Так, справа в тому, що таке сільськогосподарська земля, земля сільськогосподарське призначення, її не можна продавати, так? Вона не продається. Але якщо її ділять і міняють її призначення на землі для ведення особистого селянського господарства по 2 гектара, так, її вже можна продавати. То одна і та сама земля, просто помінявся її статус на папері. І ми бачимо, що через різні схеми цю землю так і продають. От, наприклад, візьмемо... Пане Андрію, давайте ми зараз озвучимо, що вам цікаво. Зараз мають озвучити фінальне бачення земельної реформи. От що вам цікаво буде почути від спікерів? Мені цікаво, щоб земельна реформа врешті почалася, щоб ринок землі був відкритий. Деталі його реалізації можна обговорювати, можна сперечатись, але ринок землі треба запускати. Пане Ігорю, як людина, яка має досвід, яка постійно працює на землі і з землею, ви що очікуєте від цього прес-марафону, що вам важливо почути від спікерів київських? Людина, яка працює з 98-го року, це вже більше 20 років, це немалий термін сьогодні в економіці держави. І от від
колеги чи опонента, да, я чую, що головне, щоб відкрився ринок. Не проблема в тому, як він, що він має відкритися, а проблема, який він має бути. І для кого він має бути. Якщо сьогодні уряд, ми сьогодні в марафоні земельному, урядовому чи парламентському, то в мене досвід сьогодні вже з трьохмісячний спілкування з урядовцями, це і з безпосередньо з прем'єр-міністром, і з головою комітету, з міністром розвитку, економічного розвитку сільського господарства і уповноваженим президента по земельних питаннях. Ми дискутуємо, спілкуємося, комунікуємо, але ж не бачимо кінцевого, для кого цей ринок відкривається. Якщо просто відкрити ринок для того, який говориться, ліберальний, це реально втрата території. І хто б не говорив, і що б не говорили про якісь пафосні слова, воно так і є. Тому що якщо нас дочисляють до 6 країн світу, яких немає ринку землі, і при цьому забувають всі, хто це говорять, наполягаючи на ринку, хоча я говорю про те, що це обіг землі. І дуже мені десь прикро, коли перерівнюють землю з квартирою, з холодильником, з машиною. Це зовсім інші речі. Зовсім інші речі. Це відновлювані джерела, це відновлювання товар. А та сама територія, в нас нафта може відновлюватися, газ може відновлюватися, біоресурси можуть відновлюватися. Земля, сама територія не може відновлюватися. Тому якщо ми говоримо про ринок землі, який існує в європейських країнах, в Америці чи в Латинській Америці, будь-де, і там є система запобіжників, де не можна просто так прийти пересічному громадянину, який сьогодні займався, ну, наприклад, відеозйомкою, дивився на перед себе камеру, да? Чи займався виробництвом меблів, чи займався коврами, якоюсь тканиною, і він сьогодні хоче просто купити землю просто так. Ні, такого немає в країнах, де ми сьогодні наводимо приклади. Є певні комісії, чи це є місцеві ради, чи це ми аграрні спілки, чи це якісь ГМІНи, які обмежують чи іноземців, чи територію, тобто консолідацію землі. І коли ми сьогодні чуємо 200 тисяч гектарів землі в одні руки, це дуже є нонсенсом. Нема в жодній країні світу такого концентрації землі. І ми на сьогоднішній день наполягаємо, я як представник Всеукраїнської аграрної ради, про поетапне відкриття ринку землі. Пане Ігорі, ми ще про це поговоримо. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте почути? Зараз ми переходимо вже до марафону. Я очікую зразу конкретні пропозиції від уряду чи від комітету, який має винести на розгляд в другому читанні поправки, де буде сформовано реальну дорожню карту, як буде реалізовуватися земля і кому буде реалізовуватися, і з якими системами запобіжників. От що я хочу почути. Якщо цього не буде, ну, от сьогодні ми були на дорогах, знаю, що зараз про це біля Верховної Ради, зараз послухаємо, да, тому далі цікаво будемо почути. Да, ми зараз про це поговоримо уже після включення у прес-марафон. Я тільки анонсую, що він буде на дві панелі поділений. І в першій побачимо нардепа Микиту Потураєва, Миколу Сокольського, голову Комітету аграрної політики і земельних відносин у Верховній Раді Романа Лещенка, уповноваженого президента України з земельних питань Дмитра Левича, Асоціація вільних землевласників, і Тетяну Паденко, пайовика. Кожен із них матиме виступи приблизно по 5 хвилин. Ми їх послухаємо і включаємося в обговорення. Прошу. Це держава. Це знову цього круг колгоза, цього круг маю. Це повернуть туди. Тоді треба чесно сказати людям, а не спекулювати на чому. От в чому політична складова цієї ситуації. Ми у фракції «Слуга народу» виходили з самого початку, що все ж таки Україна – це країна, в якій приватна власність – це невід'ємне право і свобода кожної людини. Її треба захистити. Треба захистити таких людей, як пані Тетяна. Їх 7 мільйонів осіб. Їх було більше. Їх було більше. Багато людей померло. Не маючи нащадків. І земля перейшла в державну власність. Ми не хочемо, щоб держава мала власності в землі. Більше того, ми в першому стані вже проголосували законопроекти, які, до речі, не викликали аж таких істерик у залі і таких мітингів. Тому що хто би вивів кого проти закону, проти рейдерів? Звичайно, ніхто. Тому його спокійно проголосували. Хто би вивів людей проти того, щоб державна земля, яка зараз, ну, на майже 100% через корупційні схеми розподілена, в тому числі на
на користь тих компаній, які безпосередньо пов'язані з людьми з тих політичних сил, які збирають мільйони зараз підтримку. І вони нічого не платять, чи там сплачують копійки, чи в землі майже нічого не сплачують за те, що користуються державною землею. Тому, звичайно, звідки беруться люди, які, скажімо так, м'яко підтримують панічний настрій в суспільстві. Це все від грошей, від великих грошей, які виникають через те, що можна експлуатувати чужу землю, сплачувати копійки. Я не буду зараз втрачати ще багато часу, але якщо захочете, потім відповідаючи на питання, як ця статистика. Скільки людей у нас отримують менше ніж 1000 гривень за гектар? Це ж знущання над власниками паїв. Таких людей багато, таких власників багато. Скільки людей отримують від 1000 до 3000 за гектар на рік? Не на місяць, не на тиждень, на рік за гектар кращих чорноземів в світі. Ну, це не знущання, ні? Люди не можуть отримати нормальні плати. А держава, ну, взагалі отримує копійки. Чи взагалі нічого не отримає. Тому що це через корупцію отримана державна земля. Ми її повернули в громаду. Ми не хочемо, щоб держава була власником землі. Ми хочемо, щоб громади місцеві мали цю землю. І мали право нею розпоряджатися. Здавати в оренду. Або продати, якщо такі. І це теж не викликало ніякої істерики в залі. Це був, друзі, короткий такий історично-політичний екскурс. Я вам дуже дякую за увагу. Вибачте, що перебрав трохи регламент, але вважаю, що саме з політичного аспекту треба було розпочати нашу розмову. Тому що, підсумовуючи, це не лише про ринок. Це не лише навіть про долі людей, які є власниками своєї землі. А ми не даємо їм бути повноцінними власниками. Це, між іншим, також про те, що не варто писати в Конституцію, що ми крокуємо до ЄС, якщо у нас немає права власності не на землю, що у нас 7 мільйонів людей уражені в праві власності, можна в кожній статті Конституції записати, що ми йдемо до ЄС. Ми нікуди не йдемо. Треба бути чесним. І угода про асоціацію теж буде поставлена під загрозу. А з нею і безвіз. Я не хочу нікого лякати. Можна сказати чесно нашим європейським партнерам. Ні, у нас не буде приватної власності на землю. Вибачте, не буде. І знову-таки, все націоналізувати. Можна так зробити. Я не знаю, до яких наслідків це нас призведе, але можна. Але треба бути чесним. Ви сказати, ні, у нас не буде приватної власності на землю. Ніколи. Тому що ми ж дуримо. Ми дуримо самих себе, але ми дуримо наших друзів і партнерів в західній всій півкулі, в цивілізованій країні. От чим ми займаємося. Ми дуримо. Я не здивований тим, що в принципі зараз головні рушені сили того мітингу, який зараз вирує під Радою, це люди, які не збираються в Європейський Союз. Не збираються. Тому що там є агресивні націоналісти, які проти, скажімо, рівності, в тому числі гендерної. Ну це, ви ж розумієте, що м'яко кажучи, обмежує європейську інтеграцію. Які проти інших базових прав і свобод, які є стандартом в Євросоюзі. Там інша політична сила, яка завжди була схильна до соціалістичної, так би мовити, соціалістичного позиціонування. І це не євросоціалізм. Тому насправді ця реформа, і про це, про те, що я казав, а також, але також, і про наш шлях. І це шлях або до Європи, або до суверенної демократії. Дуже дякую. Найбільше суверенна демократія, ми знаємо, де в Москві. Дуже дякую вам за вашу мандат. Де, до речі, є Рейхстаг в Росії.
Пане Микита, дякую вам за такий коментар. Ми трошки не перебрали дедлайн, тому що немає Миколи Сольського, ви, власне, використали його ліміт. Переходимо до наступного виступаючого. Це Роман Лещенко, уповноважений президента з земельних питань. Будь ласка, ваші 5 хвилин. Я все-таки буду слідкувати за часом, тому що в нас є ще багато запитань в регіонах і в наших журналістів. Шановні колеги, доброго дня. Я хочу зазначити, що сьогодні нас дуже надзвичайно відбуваються історичні події, виходячи з тих обставин, що сьогодні ми обговорюємо одну з найбільш суспільно важливих тем для всієї нашої держави. І ми повинні з повагою ставитися до всіх суб'єктів, які залучені саме до процесу і до питання, що стосується саме земельної реформи. В першу чергу треба зазначити, що президент України з великою повагою ставиться до тих людей, які сьогодні зібралися на мирні зібрання, задля того, щоб висловити свою позицію. Вони висловлюють свою позицію в різних регіонах нашої держави, і кожна позиція вона заслуговує на повагу. З того, що сьогодні відстоюють на мітингах, є різні підходи саме до розуміння земельної реформи. З однієї сторони, частина суб'єктів безпосередньо відстоює позицію, яка найбільше зараз хвилює суспільство, після того, як було вирішене питання, обмеження, що стосується допуску іноземців до обігу земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні більшість аграрів, прогресивних, тих, що дійсно за цивілізовані правила гри, за те, щоб працювати в нормальних повноцінних умовах з належним кадастром, з належним захистом від рейдерського роду, різних зазіхань, з метою ефективності і прозорості, їх сьогодні найбільше хвилює питання концентрації в одних руках. І, безумовно, є в них побоювання, що стосується безпосередньо концентрації, чи не буде різного роду великої концентрації, оскільки між першим та другим читанням було обумовлено питання зменшення такої концентрації. Безумовно, є різного роду політичні сили, які не зацікавлені в конструктивному обговоренні суті та змісту земельної реформи, які зацікавлені саме в питаннях, що стосуються спекуляцій, маніпуляцій, перекручування різного роду термінів і зведення цього всього процесу реформи до продажу української землі, використовуючи різного роду статистичні дані. Виходячи з цих обставин, президент України ще раз хотів наголосити на тому, що земельна реформа в Україні – це питання ключове і важливе, і в даному аспекті ми можемо дискутувати питання змісту і форми. Але мова ні про продовження мораторію, залишення всього того в тому стані, як воно є, не може бути предмету обговорення в силу тих обставин, що за ці 18 років цей так званий статус КВО, такий, як він є зараз, він призвів до дуже серйозних наслідків саме в частині контролю, нагляду, використання земель, порушення різного роду чорних та сірих схем на відповідному ринку земель сільськогосподарського призначення. І основна задача і бачення президента полягає в тому, щоб саме зробити цивілізовані правила і нормальні, чіткі, прозорі відносини в сфері земельних питань. Виходячи з цих обставин, ми сьогодні, з того, що ми бачимо, те, що найбільше сьогодні хвилює суспільство, це, безумовно, питання, яка буде редакція напрацьована між першим та другим читанням. Очевидно, що ми сьогодні маємо дуже велику кількість справок та пропозицій до розгляду в рамках аграрного комітету. Очевидно, що ці питання потрібно розглядати поетапно. І президент жодним чином не мотивує там до того, щоб це зробилося якось з поспіхом або з порушенням відповідних процедур. Цей діалог триває, комітет напрацьовує, депутати висловлюють свої позиції. Питання компромісу, воно, очевидно, прослідковується, але воно потребує суттєвого доопрацювання. Виходячи з цього, ми на сьогоднішній день бачимо, що Верховна Рада повинна внутрішньо в рамках депутатських фракцій, в рамках комітету для себе чітко зафіксувати ту компромісну редакцію,
проекту закону 2178-10 та інших проєктів закону для того, щоб вони були надані публічний доступ саме народним депутатам в першу чергу, як за нашим законодавцям, для того, щоб вони могли його обговорити, дослідити, виявити питання, які існують між ними, і для того, щоб напрацювати відповідну компромісну редакцію. В силу цих обставин, я думаю, що ми сьогодні повинні дати відповіді в рамках прес-марафону на ті питання, які сьогодні найбільше хвилюють, які найбільше хвилюють сьогодні громадськість. І нам головне продовжувати цей діалог і спілкуватись, і отримувати зворотній зв'язок. І, на моє переконання, взаємодія влади і громадянського суспільства, яке відстоює свої позиції, робота Верховної Ради і саме в правовому полі дасть можливість нам нормально, цивілізовано знайти ту редакцію і ті компроміси, які дадуть можливість зробити ефективну земельну реформу. Єдине, що я точно хочу зазначити, що земельна реформа в першу чергу проводиться в інтересах малого та середнього товаровиробника. І всі акценти повинні в нас, в першу чергу, формуватися навколо тих, які формують аграрне ВВП країни. В той же час ми не повинні забувати, що ринок в Україні вже сформований дуже багато років, і в нас є і великі товаровиробники, які також існують на ринку, які також мають відповідні виробництва. І ми повинні знайти той розумний баланс між малими, середніми та великими в рамках всіх необхідних редакцій. В частині, що стосується іноземців, якщо це суспільство ще цікавить нашу громадськість, ми більш детально про це ще раз поговоримо, але всі необхідні запобіжники, в частині, що стосується допуску іноземних компаній, іноземних фондів, в частині, що стосується допуску громадян країни-агресора, ми про це більш детально відповімо в процесі обговорення, але в будь-якому випадку закликаємо всіх сьогодні до конструктивного діалогу, щоб ми максимально охопили всю ту плеяду запитань і для того, щоб ми рухались конструктивно далі, без різного роду маніпуляцій, популістичних різного роду викликів, а головне конструктивне, по суті, в рамках того, над чим зараз ми всі разом працюємо. Дякую. Дякую, Романе. Ми переходимо до наступного нашого спікера. Це Дмитро Лич, Асоціація вільних землевласників. Прошу, якщо можна. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість бути тут та виступити від імені нашого аналітичного центру, а також Асоціації вільних землевласників. Ми займаємося земельною реформою вже більше 5 років і почали з масштабного дослідження міжнародного досвіду в 60 країнах світу. Україна на даний момент залишається єдиною демократичною країною у світі, в якій немає вільного ринку землі, в якій немає ринку взагалі. В компанії ми залишаємося в компанії таких країн, як Куба, Венесуела, Таджикистан, Конго, Північна Корея. І, напевно, ми не хотіли б залишатися в такій компанії ще 19 років. Так як 19 років в Україні діє мораторій на продаж землі, який обмежує українських землевласників в правах розпоряджатися своїм активом, який суперечить Конституції України, який суперечить міжнародному праву, також здоровому глузду. За роки існування мораторію в Україні вже близько 1 мільйона землевласників померло. Частина з них не скористалася правом передати свою землю нащадкам, через те, що в них не було такої можливості. За роки існування мораторію українські землевласники отримували вартість оренди, яка є нижчою в 4 рази, ніж в країнах Європейського Союзу. Український агросектор він недоотримував в рамках продуктивності через те, що продуктивність агросектору України на 25% є нижчою, ніж в співставних країнах Європи, також інших розвинених країнах. Українська держава недоотримувала в якості недосплачених податків. Кожного року ця цифра складає близько 500 мільйонів доларів згідно наших розрахунків. І що найважливіше, в 2018 році Європейський суд з прав людини постановив, що мораторій на продаж землі в Україні в такому вигляді, в якому він є зараз, він обмежує права людини. А також рекомендував державі Україна прийняти більш збалансоване законодавство. Тобто у нас є ще один великий ризик – це сплачувати монетарні компенсації потенційним заявникам до Європейського суду з прав людини, якщо відповідні зміни не будуть враховані в Україні. Але питання земельної реформи, воно на даний момент є на часі. Воно є однією з
небагатьох структурних реформ, які залишилися в Україні, які можуть принести максимальний економічний ефект, а також можуть забезпечити дотримання прав власності для кожного українця. Чому позиція землевласників є важливою в цьому питанні? Через те, що це є найбільша група, а також найменш захищена група стейкхолдерів земельної реформи. Наш аналітичний центр, а також Асоціація вільних землевласників, нещодавно провели соціологічне дослідження, і ми запитали думку землевласників. Вибірка є репрезентативною за віком, статтю, а також в неї входять тільки землевласники, через те, що вони є тим стейкхолдером, якого потрібно запитувати. Ми сьогодні презентуємо перший результат цього дослідження. Насправді українські землевласники усвідомлюють, що вони хочуть повернути собі право розпоряджатися своєю власністю. Перша цифра, яку я сьогодні презентую, вона є надзвичайно важливою для земельної реформи. 92% українських землевласників хочуть повернути собі право розпоряджатися своїм майном. Це означає, що землевласники хочуть отримати у свою власність повноцінний актив. Вони хочуть мати право володіти, користуватися, а також розпоряджатися своїм активом. При цьому розуміння земельної реформи серед землевласників, воно не є ідеальним. Дуже мало українців розуміють, що таке насправді земельна реформа. 12% українців розуміють земельну реформу як продаж землі іноземцям. 18% українських землевласників розуміють земельну реформу як продаж державних земель. І тільки 36% українських землевласників розуміють земельну реформу як можливість повернути права розпоряджатися своїм активом. Також дуже важливим питанням в цьому контексті є розвінчування міфів, які поширюються вже протягом останніх 10 років політиками-популістами. Перший міф – це те, що землевласникам неважливо, кому продавати свою землю. Насправді він є міфом. В результаті нашого опитування ми зрозуміли, що 85% українських землевласників, їм важливо, хто буде покупцем їхньої землі. Другий важливий міф, який поширюється політиками-популістами, це те, що землевласники продають свою землю за безцінь. Насправді ж 87% українським землевласникам важливо, якою буде ціна купівлі або продажу. Ми не говоримо, що вони продають землю вперше за рік після реформи, але нам потрібно повернути право українцям розпоряджатися своїм активом. І третій важливий міф – це те, що землевласники легковажно будуть ставитися до вибору потенційного покупця своїх земельних ресурсів. Це також є не так. 49% українських землевласників підтримують ідею, що для них є важливим, хто буде покупцем землі. Це буде Україна чи іноземець, чи, можливо, юридична компанія, фізична компанія. Але все-таки для українців важливо, хто буде власником їхньої землі у випадку продажу. І 41% українців, вони також підтримують ідею стосовно того, що їм важливо, яким чином покупець буде розпоряджатися з цим активом. До чого зводиться дискусія зараз? Дискусія зараз зводиться до того, що чи потрібно українським землевласникам віддати право розпоряджатися їхнім активом. І найважливіша цифра сьогоднішня – це те, що 92% українських землевласників хочуть самостійно розпоряджатися, яким чином їм розпоряджатися активом. Насправді ми зробили перший крок. Перший крок – це прийняття закону в першому читанні. Але буде ще багато розмов стосовно того, яким чином має регулюватися ринок, які умови мають бути створені. Але нам потрібно все-таки зробити перший крок для того, щоб відновити цю історичну справедливість і дозволити українським землевласникам розпоряджатися вільно своїм активом. Дякую. Отже, дякую, Дмитре. Ми трошки виходимо з дедлайну. Я попрошу нашого останнього виступаючого в цій панелі Тетяну Паденко, власника земельного паю, там сказати нам концентровано, що ви думаєте з приводу земельної реформи, і перейдемо до запитань. Добрий день. Я приїхала з Васильківського району, щоб розказати вам думку селян, які проживають у селах, мають право власності на свою землю. Нам землю наділили ще в 96-му році. І ця земля ніякої прибилі людям не дала. Тому що оренда за оренду платили дуже мало. Колоски розруйнували, не спитаючи селян і не роблячи референдуми, як вони зараз кричали. Референдум ніхто не зробив, не спитали селян, треба розруйнувати колоски чи не треба. Люди залишились без роботи, без нічого, без зарплат. Люди, які сильніші, старші, вони пішли до Києва працювати, пенсіонери залишилися нищі. Вони дуже давно вже ждуть, і я хочу подякувати президенту і його команді за те, що вони підняли це питання. Люди ждуть вже дуже давно, і ми вибирали президента, якого у програмі написано, що він відкриє вільний ринок землі. Це
Це не означає, що всі люди продадуть землю. Люди хочуть нею розпоряджатися, тому що дуже давно вже ця земля у власності людей. І людина не має на неї права. Кричать фермери, політики, депутати. А селян ніхто не питає. Це перший раз я почула, що селян запитали, і я повірю, що 92% селян, які володіють землею, вони за продажу землі, за. Ну це не всі продадуть її. Правильно говорять, що люди думають, кому продати, як продати, скільки продати. Деякі селяни зможуть її, може, обробляти. Хто не зможе, то той і продасть. Ну це не всі ж селяни її продадуть. Тепер я хочу сказати, що люди заробили це право власності, тому що так якось і наш батько, люди все їх пробили колоски, вони нічого не мали. Вони хватали тільки, щоб прогодувати сім'ю. Їх не було машин, квартир, нічого не було. Тим паче в городі давали квартири, давали ваучери, це вже друга справа, як вони ними розпорядилися, і не робили референдум, і селян не питали, хоч це теж заводи, фабрики, вони належали всім. А як лякають, що цими будемо рабами, то це смішно, тому що половину паїв люди продали 10-12 років назад, і ніякими рабами не стали. Люди її ще краще обробляють, як та, що в оренді. Бо якщо людина зрозуміла, що це її земля, то вона сівозмінна є, і вона глядить її, і вона обробляє її дуже гарно. І ми живемо так, як і жили, і ніяк не прийшли там, лякають нас лякачками всякими, що прийдуть, хтось приїде, ніхто до нас не приїде. Вся земля буде в Україні, і в кармани не заберуть, і не вивезуть за границю. Це я вас увіряю. Тепер я хочу що ще сказати. Коли я їхала, я дуже спілкувалася з багатьма людьми. Ну, 5 сіл, це точно я проспілкувалася. І всі люди просили, скажіть, що селяни просять президента, його команду, щоб вони більше спілкувалися з селянами. Ось ми вибирали депутатів, у мене буде трошки претензія до депутатів. Якби вони перед цим поїздили по округах, по селах, я, наприклад, не бачила ніде, щоб показали, де селян запитали. Запитують фермерів, політиків. Поїдьте по селах, попитайте людей, власників землі. Вони всі вам скажуть, що вони за те, щоб не розпоряджатися своєю землею, щоб на старості літ, як людина мала якусь копійку на ліки, на проживання. Бо люди залишилися ніщі, вони все відпроробили в тому колгоспі, вони нічого не мали. І вони ж думали, що це земля, це компенсація їм за ту роботу, що вони все реально проробили, що вони у нас стільки колгоспів були, і тваринці було, свині, корови, все це йшло на міста. Люди годували всі міста. Тепер люди залишилися ніщі, ніякого референдуму не робили, нікого селян нічого не питали собі, зробили реформу, розорили колгосп і все, і люди залишилися ніщі. Тож люди просять, щоб як робити земельну реформу, щоб селян запитали, а не тільки сводки, 73% за. А хто ж за? Оце шоу, що по телевізору на кнопки нажимають, то я сподіваю, що селян там зовсім не участвували, тому що вони більше похилого віку і вони в шоу не грають. Або йдуть по Києву і питають, ви за продажу проти? Ви за продажу проти? Я б сказала проти, якби я в Києві жила. Звісно, я була проти заводів, фабрик, але нас ніхто не спитався. Чому селяни питають? Я питаю, хто за кого? Давайте зробимо референдум, тільки між селянами, між власниками землі. 7 мільйонів людей. Стільки людей вже немає, які не дождалися і злиднях померли ці люди, які не мали права на одяг, на лікування, ні на що. То хіба ми не можемо дати їм право? Люди дуже, ми голосували за цього президента, бо в його програмі було написано, що він зробив вільний ринок землі. Селяни всі за. Можете проїхати по любих селах, тільки попитати власників землі, а не по окупанту. Тож я хочу сказати, що ми за вільний ринок землі. Ми за те, щоб люди розпоряджалися своєю власністю. Спокійно, без криків. Поїдьте отуди, де зараз там іде мітинг, чи там є хоч один селян. Отож, ми в ефірі, шановні. Уряд анонсував озвучити фінальне бачення земельної реформи, але поки ми його не почули, можливо, почуємо у другій панелі, бо це щойно зараз закінчується перша. Аграрний комітет сьогодні позачергово засідав і обговорював правки, а їх понад 4 тисячі правки до законопроекту, який готують зараз до другого читання. На завтра запланували ще одне обговорення, можливо, тому ми ще і не чуємо цього фінального бачення. Пане Ігорю, сьогодні вранці аграрії вкотре перекривали автомагістралі. В Хмельницькому районі це було біля Прибузького. Цього разу на знак протесту проти намагання влади протягнути олігархічну модель земельної реформи. Олігархічна – це яка?
Яка? Ну от мені приємно, що сьогодні не один телеканал брав у нас інтерв'ю. В мене, зокрема, про те, що чого ви добиваєтеся, чого ви виходите. Мені було, чи там чує вас влада, крайній раз, що ми виходили на дороги, перекриваючи в тому самому місці, до речі, у Прибузькому. І після цього зразу за 4 години президент вийшов зі заявою своєю, де озвучив, що наші вимоги, які ми стояли, ні продажу землі іноземцям. Він сказав, що в законопроекті, який був поданий 2178-10, було вказано, що земля буде продаватися іноземцям лише після проведення загальнодержавного референдуму. Тобто це був ефект від того, що ми це робили, нас дійсно почули. Сьогодні олігархічні закони, які ми їх бачимо. Законопроект внесений, в першому читанні прийнятий, 240 голосів було, де написано концентрація земель 200 тисяч гектарів в одні руки. Це нонсенс. В жодній країні світу. Якби сьогодні популісти, ці, які от ті, що навіть виступали, ми бачили і Потураєва, який розказує, що кріпосне право, там ми анулюємо це все. Ну це голі, ну вибачте, дурні заяви. Оскільки я бачу більше, для кого слуга народу? Для олігархів, яких є 28 чоловік, які мають сьогодні біля 100 і більше тисяч гектарів концентрації в оренді. До речі, коли кажуть, що земля чи аграрний бізнес не розвивається, і це є таким великим тормозом, що 2010 року, сьогодні, слава Богу, маємо 2019, в 4 рази збільшилися інвестиції в сільське господарство, навіть при оренді, при відсутності цього закону. Тому, коли говорять про два мішка, і він сьогодні казав це, що 1000 гривень получаємо за один гектар орендодавець. Сьогодні за гектар чорнозему в Україні, я не голослівно, а заявляю це, можу сказати точно, 5 тисяч гривень платить орендар за один гектар чорнозему. 5 тисяч гривень. Можливо, мішок спутують з одним бігбегом, який вартує, важить одну тонну, так? То це тона, можливо, да? 5 тисяч гривень, можливо, це важить. Тому що людині дають 4 тисячі, сьогодні 4200 вартує одна тонна зерна, плюс ПДФО і військовий збір, це виходить тих самих 5 тисяч гривень. І якщо говорити, це в середньому чи всі однаково платять? От ви скільки платите? Я, як сьогодні орендар, я плачу людям на руки більше 4 тисяч гривень на руки. Тобто це виходить 5200 гривень. Це число в місяць чи в рік? В рік. Це така ціна. І я, до речі, щоб можу сказати всім, от у нас були, ми їздили неодноразово в Європу, в європейські країни, коли кажуть, 4 рази дорожче отримують орендодавці оренду плату, то сьогодні в країнах Прибалтики 120 євро отримують орендодавці. 120 євро. При цьому 190 євро отримують дотації. А ми платимо 5 тисяч гривень. Тому сьогодні десь апелювати цифрами і десь маніпулювати не трошки нечесно. Тому я на ваше запитання про олігархат. Якщо сьогодні концентрація землі, і десь ми вже спілкувалися з тим самим Миколою Сольським, і бачу, Рома, наш колега в минулому сьогодні уповноважений президента земельних питань Лещенко. Коли ми говоримо про концентрацію землі, коли ми спілкувалися з ними, концентрацію землі – це максимально на сьогоднішньому етапі, на першому. То, що ми домагаємося, Всеукраїнська аграрна рада, щоб впроваджувався закон поетапно. 500 гектарів в одні руки фізичній особі. Для того, юридичні? А юридичні – поетапно 5 тисяч. От ми ще продовжимо. Я бачу, максимально через 5 років. Я дуже бачу, хвилюється Андрій, тому що він поспішає після дзвінка. Тому, пане Андрію, у своєму пості, про який я вже згадувала, ви написали, що земельні барони перекривають там дороги. Явно відчувається в цьому так, що ви не підтримуєте такий спосіб. Абсолютно не підтримую. Дивіться, насправді у народу, у українців є право на протест, так? Але питання в тому, скажімо, які ви. Тобто, коли аграрні компанії виводять своїх працівників і техніку, наприклад, до облдержадміністрації мітингу, це абсолютно нормальний протест. Так? Тобто, вони висловлюють свою позицію, їх показують телебачення. Коли вони перекривають дорогу для інших громадян. Тобто я вважаю це якимось проявом такому тероризму. Так? Тобто, наприклад, терорист, коли когось бере в заручники для того, щоб там привернути увагу до проблем в Афганістані чи так далі, так? Він робить дискомфорт іншим заради якоїсь своєї проблеми. Так?
тут то саме виходить. Якщо люди перекривають дорогу, так от цим зловживають там аграрії, там вчителі, там, наприклад, бо школу сільську закривають, так само перекрили дорогу всім. Тобто, ви хочете, скажімо, мітингувати, так це можна робити біля владних установ, так хочете депутатам біля хати створювати дискомфорт, перекривати їм дорогу, щоб їхні діти в школу там не виїхали, наприклад, там з будинку. Але в результаті виходить, що страждає все населення із-за того, що якась одна група вирішила, скажімо, таким чином привертати... Не можу мовчати. Як це одна група? Я вас не перебував. Я не можу мовчати. Це одна група. Давайте я закінчу, і ви скажете, от це мій опонент, він дурний, він там неправильно казав і так далі. А зараз я закінчу якби свою думку. Тобто, хай не одна, хай там кілька груп, тобто людей, так, роблять дискомфорт ці інші, перекриваючи інфраструктуру, так? Тобто, якби ми так само перекривали доїзди на поля аграріям, там протестуючи проти пенсійної реформи, так, я думаю, аграрії дуже сильно на нас були б злі. Якби не були раді від цього. Тому я вважаю, що будь-які соціальні групи мають право на протест, так, але він не повинен заважати діяльності інших, якби. Пане, чому саме до такого хочу способу? Так. Знову з крайніх слів сказати, пенсійної реформи і слово пенсійне. У нас було період, я не голослівно сказав, я займаюся сільським господарством з 98-го року, і в нас був такий період, десь пільгові канікули, скажімо так, пенсійної реформи. І коли ми не платили пенсійний фонд, тих 34%. І в період часу, коли нам запроваджували, ми теж були сильно незадоволені, тому що не плативши нічого, і потім почали нам вводили. Ну, дуже було, ну, так комфортно, коли було поетапно. Спочатку вводили 12%, потім 22%, і тоді ввели 34%. Ну, ми жодного разу не протестували, ми жодного разу не виходили на дороги. Це зовсім інше питання. Так само було питання по ПДВ, коли з нас забирали. Ми цього також не робили. Але коли сьогодні йде питання глобальне, коли це є українська земля, якої сьогодні всього-навсього, і вона не змінюється, не може бути більшою і не може бути меншою. 42 мільйона. І коли сьогодні законопроектом 71-78-10 пишуть, що можна в одні руки продати 200 тисяч гектарів землі, не можна мовчати. І коли сьогодні телеканали наші в більшості своїй, вони є, ну, не можемо казати там, називати чиїсь, але нема сьогодні, хто буде освітлювати. Висвітлюють тільки тому, ви правильно сказали, десь певними нашими зусиллями користуються певні політичні сили. Я це не кажу, що ні, воно так є. Але ми сьогодні, як можна, ви бачите, при такій проблемі об'єдналися і «Свобода», об'єдналися ОПЗЖ, об'єдналася «Батьківщина», об'єднався «Національний корпус», об'єднався батальйон «Азов». Тобто такі зовсім різні політичні структуровані партії, зовсім інші. От вони якраз зараз під Кабміном, да, і там вони зовсім інші. Ліворадикальні, праворадикальні настроєні, але сьогодні вони об'єдналися навколо цієї проблеми. І тому сьогодні не можна, ну, дуже не погоджуюсь з вами, що це група, це територія України. І в кожній країні, де відкрито там називали там Корея, Конго, Північна Корея, Куба, не можна сьогодні прирівнювати цей закон, просто відкрити ринок і без ніяких запобіжників. Сьогодні будь-хто, получається, чи росіянин, який сьогодні воює, в нас воююча сторона, реальна війна, сьогодні може прийти і купити українську землю. І сьогодні хлопці, які наші більше, ніж 15 тисяч загинуло в окопах, які сьогодні пролили, ну, батьки лишилися без дітей, чи там без дітей, діти лишилися без батьків своїх, і сьогодні він прийде, скаже, це моя земля, російською мовою, за що ви здесь воюєте, це моя земля, розумієте? Тому не можна так апелювати, квартира, колбаса, телевізор і земля, не можна. Це не є група людей. І я сьогодні, коли говорю, що ми барони, то ці барони сьогодні, я представляю, ще раз скажу, що я представляю Всеукраїнську аграрну раду, яка об'єднує більше 400 сільхозпідприємств, 400, який банк землі цих 400, більше 400 підприємств має більше 2 мільйонів гектарів землі, і це є саме середній бізнес. У нас є в організації, в нашому Всеукраїнській аграрній раді, від 50 гектарів до 20 тисяч гектарів землі. Це саме той сегмент аграрного бізнесу, який найбільше є ефективний, який найбільше платить податки на місцях і найбільше надає робочих місць. А не той олігархат, якому сьогодні пропонують їх більше 20 чоловік, ну і власників цих агрохолдингів, якому пропонують 50 тисяч гектарів купити в одні руки. Це не може бути. Тому для цього, коли в нас сьогодні не встановлені рамки, точніше, не встановлені
певні власники Держгеокадастрі, не зроблена система запобіжників в тому, кому продавати саме землю юридичним особам, не можна. Я не проти ринку землі як такого, ну, обігу землі. Але на сьогоднішній день ми не готові продавати, впроваджувати, точніше, ліберальний ринок, коли продавати всім за любі кошти і без всяких обмежень. І, ну, бо я думаю, що 200 тисяч – це вже без всяких обмежень, враховуючи, що у нас 42 мільйона гектарів землі. І коли говорять про 7 мільйонів власників паїв і кажуть, вони не мають права продати, потрібно думати, хто їх має купити. Саме перше, хто їх має купити? Чи має механізм, зроблений сьогодні тою самою державою, Кабінетом міністрів, який має можливість надати право вам, в тому числі, якщо ви хотіли би займатися дуже прибутковим сьогодні, як кажуть, аграрним бізнесом, займатися аграрним бізнесом, де ви маєте грошей взяти? Тому що сьогодні, якщо купивши 2 гектари землі, ви на них не сильно розбагатієте. Повірте мені, за 20 років я це знаю. Сьогодні має бути не менше 100 гектарів, щоб ти купив трактора чи знаряддя до того, і воно було окупилося. Тому сама формулювання, хто має купити, ніде не озвучується. Мають тільки продати. Хто має купити? Цього немає. Андрію, ви як містянин, от що для вас, для містян, може змінитися після відкриття ринку землі? Чи це якось на цінах позначиться, на ще чому? Які очікування? Дивіться, справа в тому, що там, де є якісь певні перепони в економіці, так, там завжди страждає вся економіка. Тобто, якщо у нас буде відкритий ринок землі, тому що зараз воно все одно йде через корупційні схеми. І коли тут колега згадав про атовців, що вони воювали, насправді через атовців, так, от візьмемо в Хмельницькій області, ця схема, що ділянка для для атовців. В Хмельницькій в грудні місяці Держгеокадастр оприлюднив, 12 тисяч атовців так отримали в Хмельницькій області. Причому це отримали не тільки з Хмельницької області, вони з будь-ки. Тобто, да. В чому схема? Є земля сільськогосподарського призначення, її не можна продати, бо купить там росіянин, там американець і так далі, і вивезе її. Ну коли її ділять і видають отак по 2 гектари, і це не тільки атовцям, просто в останні роки масово це через атовців почали робити, бо так, все, цих по 2 можна продавати, так, і немає ніяких обмежень. Тобто ми бачимо, що все одно цей тіньовий ринок йде, так, тобто і він і далі буде. Тобто площа зараз розданих цих ділянок лише атовцям дорівнює 2 містам Хмельницьким, так, от, тобто, або дорівнює площі Львова, от я порівнював, так. Тобто, там біля 20 тисяч гектарів, здається, видали. В результаті ми бачимо, що економіка не отримує, так, державні якісь певні чиновники отримують корупційну складову. Ті, скажімо, ділки, які наближені саме до влади, там тої, яка була, чи тепер яка буде, так, наприклад, чи іншої, так, вони завжди мають якісь преференції. О. Вільний ринок і щодо запобіжників я хочу от погодитись, єдине, що можна дискутувати про питання, скільки в одні руки обмежені будуть. Тобто це абсолютно нормально. Це да. Тобто для того, щоб не було монопольного становища, скажімо, і більше там акцент робити там на середніх там чи малих фермерів. Єдине, не погоджуюсь щодо заборони продажу іноземцям. Чому? Тому що у нас місцеві аграрії, вони бояться конкуренції з цим капіталом. Вони розуміють, що вони його не витримають. Так? Чому? Тому що при тих фінансах, які можуть зайти міжнародні крупні корпорації, так, вони, звісно, можуть дозволити собі скупити, ну, запропонувати більшу ціну населення. І зараз, коли ми чуємо, що селяни отримують там не 1000 гривень, а 5 тисяч в рік, так, то якщо ми ділимо на 12 місяців, ми бачимо, що це 437 гривень в місяць виходить. Так? Тобто от ціна землі в оренді, так виходить реально зараз, 437 гривень в місяць. Хоча людина, якщо здає однокімнатну хрущовку, якусь, так, в забитому районі Хмельницького, вона получає 2000, так, якби. Тобто ми бачимо, що оренда землі в тій ситуації, яка є, вона не приносить цим селянам цей. Якщо відкрити ринок тільки для українського капіталу, так, все одно, скажімо, я не куплю 100 гектарів, так, все одно куплять ті, хто мають гроші, так. Тобто чому ми лякаємо населення іноземними олігархами, так, але розуміємо, що цю землю куплять наші, тобто багатії. Якби. Тобто не потрібно цього боятись, потрібно відкривати ринок для того, щоб він був конкурентоспроможний. Землю все одно нікуди ніхто не вивезе. І більше того, ми бачили на прикладі Приватбанка, так, яскраво, що будь-яку основу можна націоналізувати. Тому що як є приватизація, так є і в цивілізованих країнах процес націоналізації.
грошей. І в Великобританії, Франції неодноразово проводились процеси націоналізації певних там підприємств і чи цілих галузей. Тому якщо, скажімо, так станеться, я думаю, що там якийсь там олігарх чи іноземець захопить там всю землю, якби, та, рішенням парламенту так само можна його, якби, ну, чи певними законодавством націоналізувати. Це не є проблемою, я вважаю, це є страшилкою такою. Я розумію переживання агрофірм, тому що вони втрачають, так? Вони мали оренду низьку, так? І мали там високу маржу, тому що вони на експорт давали ці зернові культури і так далі, так? Тобто у них була хороша маржа і їм було видно. Зараз у них, якщо буде така конкуренція, вони можуть не витримати орендну плату, не можуть не витримати плату за викуп землі, так і да. Тому що дехто з них закриється. Ну це природньо. Тобто це природньо, так знаєте, як колись був ларьок, так, прийшов в супермаркет, ларьок пропав, так, ну, кричали, що там робочі місця, пропаде, бо там дві продавщиці в ларьку. Ні, вони працюють тепер в супермаркет. Зовсім все еволюціонує, і я вважаю, що проблеми для держави в цьому не буде. Да, проблема для тих, хто зараз працює в агросекторі, так буде. Так, тому що і ми бачимо, що виходять страйкувати хто? Це ж виходять не селяни, які мають поїти. Так? Тобто це виходять працівники агрофірм і власники агрофірм. Тому що да, по ним це вдарить в першу чергу. Так, да, пане Ігорю. Знову ж з крайнього, що сказав Андрій. Да. Пане Андрію, після відповіді ви можете бути вільні, бо знаю, що чекають учні. Виходять не селяни, виходять землевласники. Ну, ми не землевласники, ми орендарі, керівниками фірм. Ну, от сьогодні от, я скажу вам так, що ми по переходу ходимо, да? Але ж ми вже зустрічаємо. Я хочу подякувати владі сьогоднішній, що вона об'єднала тих, хто має 50 гектарів, і тих, хто має 4-5. 8, 10, 15 тисяч гектарів. Тому що ми сьогодні вже от на цих акціях таких протестних ми всі познайомилися, подружилися, вже, ну, обласні я маю на увазі, ну, і на загальнодержавному рівні, тому, оскільки приїжджали неодноразово до Верховної Ради. Тому сьогодні приходять фермери. Самі більші вразливі не той, хто тисячу, не 5 тисяч. Він себе знайде. В нього є техніка, він купив, він може і надавати в оренду в кінці кінців. Да? Я, як сьогодні орендар до тисячі гектарів землі, в мене ще є одного з Кам'янець-Подільському районі ферма, яка має робочі місця. Я коли починав працювати в 99-му році, у нас в Кам'янець-Подільському районі було 52 ферми. На сьогоднішній день, як ви думаєте, скільки? Три. Три ферми сьогодні є тільки. І я сьогодні це тримаю, цю ферму, це робочі місця. Хоч ви кажете голослівно, десь високопарні слова, але сьогодні ці люди отримують заробітну плату, і це є робочі місця. І це є, знову ж таки, молочне виробництво, то, що сьогодні вже хочуть завозити з Польщі, порошкове молоко. І це дуже погано. І тому, якщо ви говорите про націоналізацію, ну не було ще націоналізації, не пам'ятаю. Ну хіба революція 1917 року, коли Ленін... Приватбанк націоналізував. Ну, то це ж компанія. Ну, Уго Чавес теж націоналізував. До чого це привело? Коли падіння людей, що по карточках почали, була валюта, стали по карточках водити. Тут не потрібно такі крайні методи націоналізації. Це крайній метод. А Приватбанк досить, можливо, правильно зробили, бо тому що було монополізовано, і це була проблема для всієї країни. А на землю націоналізувати це якби неправильний крок, як на мене, да? Що завжди можна щось переробити. Навіщо переробляти? Навіщо, от мене, якщо буде можливість сьогодні задати запитання, чи урядовцям... От, буквально чи... лічені хвилини ви збираєтеся з думками. Да. То я задам запитання з приводу, для кого це робиться, реформа. Да? І якщо сьогодні відкривати, ви кажете, не потрібно боятися ринку відкривати для іноземців, я вас ще раз повторю, можливо, не почули. В країнах Євросоюзу нема орендної плати, коли наводити приклад квартири. У нас в Кам'янці-Подільському, на Соборній, можливо, оренда комерційного приміщення, можливо, теж коштує $1000 за квадратний метр, там, чи за 10 квадратних метрів за один місяць. Не можна прирівнювати одне до іншого. Не можна прирівнювати холодильник до гектара землі. Тому сьогодні, коли землю, зміна права власності зовсім не змінить орендних відносин. Тому що на сьогоднішній день я вже працюю, і мої колеги працюють поряд з іноземцями. У нас є навіть наші литовці, у нас є Сережа Шарапов, який працює в Запорізькій області, у нас є Кейс Хусінга, який працює в Черкаській області. І вони так же саме на рівні з нами працюють. Вони стоять
Це іноземець якийсь? Іноземець, голландець. Голландець. На орендних відносинах. Він розвивається, має 1000 голів корів, понімаєте? Має 10 тисяч гектарів землі в оренді. Да. І, звісно, нічого страшного немає. В оренді, знову ж таки, в оренді. Вони сьогодні одружилися, вони мають українських дітей. Хай купують землю на своїх дітей. Але якщо ринок землі відкривається, доказати. І на сьогоднішній день ми працюємо так же само в тих самих умовах орендних, і вони не платять в 10 разів більше. Що пан Андрій каже, що якщо куплять іноземці, то в 8 разів збільшиться, чи в 4, чи в 3 рази збільшиться орендна плата. Ні, я ще раз повторюся. Є в європейських країнах практика, коли на сьогоднішній день земля, можливо, коштує в Голландії, знову ж таки, бо формування вартості формується, є певні критерії і чинники. Якщо її там нема, а в Голландії її немає як такої, тому що вона постійно підтоплюється і все, ціна зменшується. І система дотацій держави з Євросоюзу і самої Голландії безпосередньо, там сягає біля 4000, розумієте? З прямими і непрямими, тому що непрямі дотації там виходить десь приблизно біля 800 євро, і ще плюс там на корову, плюс дотація на техніку, плюс дотація на деспаливо, і це виходить десь в межах 4000. І тому земля вартує і її недостатність. Як такої, да, чорнозему, десь до 60 тисяч. 68 максимальна ціна одного гектара. І при цьому ціна в Польщі 8-10, в Німеччині там біля 30-28 тисяч, в Прибалтиці ціни від 500 до 6 тисяч доларів, євро за гектар. Тобто вона сягає від системи дотацій, а не від того, що вона чорнозем чи не чорнозем. Сьогодні в нас в Україні, я як керівник сільгосппідприємства, можу вам сказати, я от відпрацював, маємо сьогодні 17, да, число, 17 грудня, я не отримав жодної гривні дотації від держави. Хоча маю там тих коло 200 голів худоби, в оренді маю 900 злишком гектарів землі, жодної копійки дотації. Тому можна про це говорити, що і там, де є дотації, можливо, є і вигода купувати землю подорожче. Але ніяк не орендна плата не виростає. І тому це все міфи, то що от казали по телевізору. Є певні міфи, що от куплять іноземці, вони куплять дорожче, де набагато дорожче земля коштувати в оренді. Ні. Якщо є сьогодні практика загальна європейська, коли є сьогодні орендна плата від 120 до 350 євро за гектар, то вона така є. І якщо в нас сьогодні є 5 тисяч гривень за гектар практика, то можливо вона 550. І сьогодні я не знаю жодного землевласника по Україні, де би була орендна плата менше 8% від нормативно-грошової оцінки. Нема таких. Нема таких, і хай не розказують, що мішок, два мішка картошки. Можливо, це два бігбега, знову ж таки, бо вони по тоні. Можливо, так. Но за два мішка картошки ніхто, бо тому що це, хто говорив оці слова, вони просто ніколи не були зв'язані. Вони наслухалися якихось популістських ідей, розказів, як це треба запровадити. Але реально вони цим бізнесом не займаються. Якщо сьогодні землевласник, орендар отримує дохід, точніше прибуток чистий, у вигляді десь 200-150 доларів з одного гектара, то рівно стільки получає той, хто надає в оренду. Ну той просто надав, а в того куча шлейф проблем, які треба рішити і в кінці кінців, якщо ще мати. Бо тому що як по цьому році, то ячмені і пшениця в нас збиткові. Реально збиткові, бо тому що того року була ціна 5750, а цього року 4200. Тому продажі при урожайності в 6,5 тонн, я не буду зараз калькуляцію цін розказувати і статті витрат, це довго. Я повірте, що реально це мінусовий продукт. Якщо десь ріпак був плюсовий, якщо був соняшник десь плюсовий, то є певна група культур, навіть в тому числі і соя, які, знову ж таки, запровадження в ручному режимі соєвих правок, які відмінили сьогодні і на соняшник, і на сою відмінили ПДВ, відшкодування, і цим самим знижили ціну на 20% продукції, стало збитковим це виробництво. Тому хто не займається цим, він може розказувати дуже великі, високі матерії. А реально, тому сьогодні маємо то, що отримує орендар, і то саме отримує в сухому остатку, отримує орендавець. Ви сказали вже, що орендні відносини не зміняться. Вартість оренди не сильно. Я не кажу, є сьогодні в нас орендодавці, орендарі, які платять 8%, а є орендарі, які платять 15%. Це так є. Я не спорю, є таке. Але це здорова конкуренція, і це навіть без ринку землі, без запровадження ринку. Але землі. Якщо відкриється ринок землі, то більша ймовірність того, що більше буде
ваших колег, які будуть платити більше, ближче до 15%? Ну, ви знаєте, я погоджуюся з Андрієм, що деяка частина, я от заходив в бізнеси в 99-2000 році, коли було, я казав, якщо 54 колгоспа, господарства. Mm-hmm. На сьогоднішній день в Кам'янець-Подільському районі, бо я так буду казати, більш орієнтуюся, знаю вже сьогодні колег із області, скільки в нас і землі, і скільки сільгосппідприємств, які займаються аграрним бізнесом, але вже більш конкретно скажу, що у нас 37 підприємств, але з яких реально вижили ті слабші, які десь були неконкурентні, десь керівники були слабші. І я вірю в те, що виживає домінантність, так як був у всьому, що сьогодні, якщо зайдуть більш сильніші гравці, хтось вийде, хтось зайде на цей ринок. Тут нічого немає. Але реальні люди, які працюють, які сьогодні розвивають інфраструктуру, вони все одно будуть працювати на цьому ринку. Але просто мені, я бачу ситуацію, коли самі уразливі в цьому – це фермери, які від 50 гектарів до 250. От вони не мають того ресурсу, сьогодні всі закредитовані, реально закредитовані, тому що ввели ПДВ, яке мають сплачувати, яке раніше залишалося на розвиток сільгоспвиробникам. І на сьогоднішній день, десь уникаючи цієї сплати, оновлювали техніку. Це, я говорю, реальні речі. Оновлювали техніку з тим, щоб придбавати в кредит і купувати нову техніку. Але цим самим все одно зобов'язання є. І сьогодні всі сільгоспвиробники, ну, на 85%, певно, вони закредитовані. У них немає ресурсів, щоб купувати землю. А правильно кажуть, що ми більш вразливі, коли в нас відсоток, от сьогодні ми оформляємо знову ж таки кредитну лінію, думаю, так як більшість сільгоспвиробників в кінці року 22%. 22%. При тому, що кредитування в іноземному капіталі 6,5%. А кредитування нерезидентів, які сьогодні мають в оренді території, чи там мають в оренді землі, вони кредитуються під 2-3%. Тобто, от вам реальні 22,3. Скільки разів ми менш конкурентні? В 7 разів ми не конкуруємо. Якщо сьогодні впроваджується закон для українців, то будьте добрі, люди, будемо для українців, а не для когось із іноземців. Андрію, що ви хотіли додати? Я хочу, знаєте, отак, я коли слухаю аграріїв, так, то таке враження, що це така збиткова справа, тобто така невдячна. Так? Но коли доходить питання до якихось земельних справ, так, ми бачимо, що за цю землю чіпляються, так, ми бачимо, що, ну, скажімо, я не бачу аграрів, які б закривались і переходили там, в IT-сферу там, чи там, в іншу, в машинобудування. Так? Тобто ми бачимо, що навпаки, от візьмемо, там у нас є один такий депутат в Хмельницькій області, так, він займався, у нього були торгові мережі будівельних матеріалів, так? Але він навпаки зайшов в цей збитковий аграрний бізнес. Тобто ми бачимо, що незважаючи на все, так, чогось туди якби йдуть. Тобто, ну, скажімо, я розумію, що в будь-якому бізнесі є якісь там тяготи, так? Але я, скажімо, я не знаю прибутки конкретно якогось господарства, але я бачу, що ця індустрія розвивається і ніхто з гравців цього ринку не хоче його покидати. Так? Тобто, якщо ми бачимо, що ринок не покидають, значить там не все так погано. Так? Якби ми бачили великий відток гравців цього ринку і перехід на інші сфери, тоді б, да, я казав, там все так погано. Щодо орендної плати, я вважаю, що вона все ж таки збільшиться, тому що збільшить, ну, якщо буде можливість продажу, так? Буде, якщо буде рости ціна на продаж, так, звісно, і буде підтягуватись ціна на оренду. Тому що так само ціна на оренди квартир залежить від того, наскільки ти її можеш продати. Люди ж теж вираховують, не будуть здавати там за гривню, якщо можна продати там, наприклад, за 100 тисяч гривень. Так? Тобто так само і тут воно буде корелювати, воно потягне, якби, і я думаю, що питання, скажімо, оцього мораторію, які відкладали, я просто пам'ятаю, коли був 2004, здається, рік, я тоді був прихильником мораторію, тому що теж, коли я був ще, мені там 20 чимось років, був тоді помаранчева революція, бо теж казали, що треба продовжити мораторій, тому що знов іноземці скуплять землю, не буде готово, пройшло 15 років. Так, ми бачимо, що все було як так само, тільки ту землю все одно через різні якби, схеми якби, отримувалось і... Тому я вважаю, що затягувати не можна. Так, можна дискутувати по ось цих питаннях, як казав колега, по питання, скільки в одні руки. Так, тобто це абсолютно логічно. Так, для того, щоб, скажімо, не, ну, тут мають працювати вже експерти, якби визначити, яка межа в одні руки для України буде. Але я за те, щоб відкривати ринок і для іноземців, і не бачу для цього ніяких
перестрог. Тому що, як от казав колега, якийсь голландець, я так розумію, якось індійського він походження. Так? Ні, голландець обробляє там землю. Тобто нічого страшного немає, так, якби це. Щодо робочих місць, коли кажуть, тут теж дуже така слизька тема, коли от в часи Тараса Шевченка були основною робочою силою були кріпаки з серпами. Так? Зараз один комбайн заміняє ціле село працівників. Так? Тобто один комбайнер може обробити поле тут, і там, і там. І ми бачимо, що навіть ті ферми, які створюються, в них не працює там 100 доярок. Правда? Тобто вони автоматизовані, механізовані, і там є мінімум робочого персоналу. Тому, в принципі, логіка розвитку суспільства і за кордоном у нас те, що сільське населення зменшується, а міське збільшується. І такої кількості робочих місць на селі просто не буде потрібно. Так? І я думаю, аграрії це так само розуміють. Тобто більшість там людей, які вони не працюють в полі, так? Якби вони в інших якби, якихось сферах. І далі це буде збільшуватись такий розрив. Тобто я думаю, що в соціальному плані теж не буде в цьому проблем. Села вони поступово все одно переміщаються в міста. Дякую, Андрію. Зараз на марафоні обговорюють ціну на гектар. Я вам дякую за участь, а ми переключаємось на марафон послухаємо колег, тому що колеги з інших філій також долучилися до цього марафону, і ми чекаємо своєї черги. Без іноземців, якщо ми говоримо вже абсолютно відкрито, то ціна на землю буде також зростати, але вона буде зростати повільніше. Вона складе близько 4-4,5 тисяч доларів за один гектар через 10 років. Але питання зводиться до того, що дійсно потрібно дати можливість українським землевласникам розпоряджатися своєю приватною власністю. З однієї сторони, з іншої сторони, повинні створити необхідні умови для того, щоб малий та середній бізнес мав можливість доступу до фінансів. І Міністерство економіки, також Міністерство фінансів досить велику роботу зробило в цьому напрямку, для того, щоб зменшити ставки кредитні, для того, щоб український малий та середній бізнес мав можливість залучити ці фінансові ресурси і для купівлі землі, а також для розвитку свого бізнесу. І якщо ми говоримо про державу, то держава, безперечно, виграє від земельної реформи в тому контексті, що ми зможемо забезпечити в наступні 10 років після відкриття ринку землі економічний ефект сукупний в розмірі від 85 мільярдів доларів за 10 років, якщо це буде ліберальна модель. Якщо це буде менш ліберальна модель, то це буде близько 50 мільярдів доларів в наступні 10 років. Але це той економічний ефект, до якого ми можемо прямувати, якщо ми зробимо нарешті цей відповідальний, нелегкий крок до створення ринку землі в Україні. Ще запитання було від Юрія Дніпро. Давайте зараз спробуємо ще підключитися до нашого, до Хмельницької області. Дає ефективність робочих надання робочих місць, а де юридично.
найбільше компоненте, дайте сьогодні, тому що це саме більше, саме ефективне надання у місцевих бюджетах за роботи і відповідно роботи при такій концентрації, а не 200 тисяч. Запитання дуже просте, відповідь на нього дуже проста. Я думаю, що просто до пана Мирослава не дійшла інформація, щоб питання про 200 тисяч взагалі зняти з розгляду давно. Про що зараз сказав Роман, про те, що межа концентрації буде менше в рази, ну там просто не вдалося, да, я так думаю. Так, звичайно, логіка ваша зрозуміла, і ми ці цифри маємо, ми вчора їх на фракції обговорювали, до речі, для такого приватного дільного господарника, знаємо про ці цифри, для юридичного господарника. Ну, там, можливо, я з вами там не повністю погоджуся, що 5 тисяч – це оптимальна межа, але ваша логіка нам відома, зрозуміла, і ну, ми вас чуємо добре, ну, в цьому сенсі. Так що тут ну, взагалі про ніяк 200 мова не йде взагалі. Все, ну, крапка там немає, і не буде такого. Що стосовно продовження, просто те, що там я хотів Юар Дніпро, значить, свої земляки, там, значить, мої земляки запитують, вони про іноземців. Так все ж таки буде іноземці чи ні, ну президент чітко сказав, що будуть лише, якщо вирішить український народ на референдумі. Це перше. Друге, значить, ну, які іноземці? Ну, іноземці – це люди просто з іноземними паспортами. А компанії, значить, іноземні, це компанії, які належать людям з іноземними паспортами. Це дуже проста історія, ну, але, звичайно, питання таке є, я теж на нього абсолютно однозначно відповідь даю. Роман, додаш? Будь ласка, Роман, ваша ремарка, запитання. Доброго дня, Сергію і студії. Дискусія... Ми повертаємося у нашу студію. Так. Пане Ігорю, ви казали перед початком прес-марафону, що хотіли би почути конкретику. Ви конкретику почули? Ну от, я скажу так, ми вже більше місяця, напевно, більше двох, напевно, спілкуємося з, ну, я як представник Всеукраїнської ради, ми маємо комунікування, ще раз повторюся, із головою комітету Миколою Сольським, і от то, що зараз присутній Роман Лещенко, вже неодноразово ми зустрічалися і з паном Мілованом, ми зустрічалися і з Висоцьким, тут приїжджав Висоцький у Хмельницький, і хто там ще в нас був, ну, напевно, тільки з паном президентом Володимиром Зеленським не зустрічалися. І всюди, в принципі, говорять про розуміння аграріїв, розуміння впровадження земельної реформи. І я ж, як особисто я, як суб'єкт господарювання, я не проти, оскільки я говорю про те, що сьогодні є дві категорії людей. Є люди, які володіють ОСГ. Це треба розділяти, можливо, ну, хто не в темі, як скажемо, ОСГ – це особисте селянське господарство. Це ті люди, які отримали сьогодні право землі на ведення господарської діяльності, не є паєм. То вони мають право нею розпоряджатися, вони продають її за 500, і за 1000, хтось за 10 тисяч, можливо, десь коло дороги центральної отримав. Да? А є люди, які отримали це ще в 96-98 роках під паї. Тобто це для ведення сільськогосподарського, товарного сільськогосподарського виробництва. І в нас немає відповіді про те, для кого ця реформа робиться. Якщо мова йде про громадян України, їх не було перепису звичайного населення, але якщо це робиться для громадян України, це 35 мільйонів, чи можливо 40, чи 28 сьогодні, і немає дорожньої карти, хто має купити, хто має можливість купити. Тому що озвучується цифра 4,4 мільярда, яка з 1 жовтня має закладатися 20-го року, з 1 жовтня 20-го року закладатися в бюджет, і вони мають на відшкодування відсоткової ставки там через систему, там бо сьогодні, наприклад, маємо там до 22, до 24% відсоткова ставка користування кредитами. Тобто це компенсують лише 4,4 мільярда, це на компенсацію цих 15% облікової ставки. Тому я не знаю,
чи всіх будуть кошти, щоб заплатити гроші і дати заставу під цю землю. Це перше. Друге, чи сьогодні вирішено питання, от, що я задавав тільки що пану Потураєву, чи вирішено питання про поетапність ринку землі, про те, що коли сьогодні ми впроваджуємо ринок з 2020 року, для ми, якби наша організація відстоює якби таку думку про те, що це має бути лише для першому, поетапність має бути. Перший етап – це 500 гектарів в одні руки для фізичної особи, з тим, щоб до другого етапу, який має відбутися чи розпочатися через 5 років для юридичних осіб. І там ми бачимо, звичайно, 5 тисяч гектарів землі, враховуючи, що в нас 42 мільйона гектарів по всій Україні. Тобто ми бачимо оцю цифру і за цей період впорядкувати Держгеокадастр. Ми думаємо, що проведеться референдум про продаж землі, можливість продажу землі іноземцям чи ні. І я дуже хотів би вірити в те, що за цей період закінчиться все ж таки війна. Українським буде і Крим, українським будуть території Луганської і Донецької області. І будуть всі люди рівними з тим, що можуть реалізувати своє право про надавання у власність іншому, тобто продати свою землю. Тобто за цей період ми могли б багато питань вирішити. А ті люди, які сьогодні десь популістично подавали в європейські суди і виграли один з голови, сьогодні дуже багато громадських організацій утворилося на фоні ринку землі, які кажуть, що от дуже великі втрати маємо нести через європейські суди, бо вони виграли в судах право реалізувати свою власність. То це дуже малі втрати відносно того, що ми можемо втратити, коли відкриємо ліберальний ринок. Да? І коли ми будемо продавати всім і вся, і я сьогодні ні разу не казав, коли в нас буде та сама Аргентина і Бразилія, коли було впроваджено ліберальний ринок, чи, не дай Господь, щоб це був Мадагаскар, коли третина людей взагалі виїхала, а в Бразилії і в Аргентині в 5 разів зменшилась кількість робочих місць. І сьогодні от колега казав про що в будь-якому випадку в нас мають бути депресивні території, він це не назвав, але це мав на увазі, коли всі люди виїжджають в більшості в міста, а села будуть вимирати, тому що така ситуація, бо тому що науково-технічний прогрес, звичайно, сьогодні один трактор високопотужний в 400 кінських сил заміняє там 10-12 робочих місць. Але я прихильник, знову ж таки, децентралізації і сьогодні деурбанізації територій, коли ми будемо все ж таки вирівнювати нашу Україну. Вона, слава Богу, у нас є центром Європи і дуже велика країна, потужна. І хотілося б, щоб в нас не було депресивних територій. І ці села розвивалися. Розвивалася інфраструктура, були дитячі садочки, були школи на цих територіях. І саме зараз вони фактично, можливо, високі слова, але вони виживають за рахунок тих фермерів, які мають 50, знову ж таки, тире 10 тисяч гектарів землі, які допомагають інфраструктурі і десь ремонтують школи, десь ремонтують дороги і все роблять в цих, на цих занедбаних, як кажуть, що науково-технічний прогрес де прийшов. Все ж таки залишають робочі місця і тримають ферми. Можливо, не завжди вони прибуткові, але все ж таки це робочі пане місця. Пане Ігорю, на ваше питання пан Потураєв сказав, що точно не буде цієї концентрації 200 тисяч, але не сказав, скільки ж має бути? Питання, мені дуже не сподобалося, як він відповів, бо я спитався конкретно, от як ви бачите, питання знято, 200 тисяч точно не буде, я прихильник тому, що ви сказали, все. От з якими ознаками ви маєте зрозуміти, що в уряді вас почули, ваша протестна акція дала ефект? Для мене особисто, угу. Для моєї громадської ради чи організації, в яку ми входимо, було би чіткими два кроки. Перше, що земельна реформа проходить в два етапи. На першому етапі ми запроваджуємо обіг земель лише для фізичних осіб, де буде 500 гектарів в одні руки. Буде перехідний період. Знову ж таки, не хочу повторювати знову 10 разів одно і те ж саме. Перехідний період. І через 5 років ми запроваджуємо знову ж таки для юридичних осіб в 5 тисяч гектарів в юридичну особу, яка є неафілійована з іншим.
І там система запобіжників, щоб це було підприємство, яке займалося сільським господарством. Там ще нюанс такий є, якщо ми теж це як пропозицію знову ж таки Роману Лещенку давали, він доніс, я думаю, це президенту. Якщо підприємство займається молочним скотарством з тим, щоб його трошки розвинути, яке має одну корову у своєму балансі, додатково ще може придбавати 2 гектара землі. Тобто на одну корову 2 гектара землі. Тобто 5 тисяч плюс 2 гектара, якщо має корову, з тим, щоб розвивати молочне скотарство. Ну, враховуючи те, що галузі свинарства і птахівництва, вони трошки більш мобільніші, вони скоріше мають обертаємість, тому щоб розвивати молочну галузь. От такі нюанси, от мене би, нас би влаштували, не кажу так монополізовано для себе, от нас би влаштувало, якщо би такий законопроект був прийнятий. І фактично на завершення нашого із вами спілкування, от, пане Ігорі, на початку ви сказали, що 20 років вже в аграрному бізнесі. Так. За цей час накопичили ви той ресурс, щоб ті землі, які зараз орендуєте, після відкриття ринку землі викупити? Точно ні. Точно ні. Я є представником переважної більшості аграріїв України. Я ще раз повторюсь, в цифрі це, напевно, десь 85%, бо дехто каже, ой, вони там наживаються. Колега чи не колега казав, що от дуже так багато. Ви розумієте, маючи 1000 гектарів, я ж називав цифри, хто дивиться уважно і слідкує, то що кажуться, є певні прибутки на певних культурах. Чим більше ти маєш землі, сьогодні називалося про певних людей, не будемо, це епіцентр. Наш Олександр Володимирович сьогодні має у власності, чи орендує сьогодні певну кількість гектарів землі, він прийшов з торгівлі, прийшов сьогодні у сільськогосподарське виробництво. Сьогодні ми разом з ним також, їхні люди також стояли на дорозі. Ця певна кількість, це вже понад 100 тисяч? Ні, чому ж? Як для кого, знаєте, для людини довольствуйся тим, що маєш, каже Святе Писання. І якщо говорити про когось, комусь довольно там 10 тисяч гривень, комусь потрібно 100 тисяч гривень, знаєте. І тому, якщо заробляти там на одному гектарі 100-200 умовних одиниць, якщо в тебе є 1000, зразу множте, да? Але враховуйте те, що ти як підприємець і люди на те, в мене в свій час 71-го в 92-й рік мій дід в Донецькому районі був головою колгоспу. І я виріс з Бобіку, такому ще тому 469-му, здається, він називався Бобік Горбатий, їздив, дивився на поля, як вони робили. І він мене навчив, десь привив любов до землі і казав, що ти маєш брати про людей. І ця соціалка, комунальні, соціальні такі тягар, він все одно має нести сільхозпідприємство. І сьогодні людям не дуже важливо, чи получаєш ти прибутки, чи не получаєш ти прибутки. Вони в тобі бачать владу. І сьогодні, можливо, я вже не можу як популярні, чи там реклама, чи антиреклама. Можливо, і люди десь обирали на виборах Верховну Раду щось нове, тому що ті, хто сьогодні орендують землю, для них були владою, а вони не були вдоволені в тому, що погані дороги, в тому, що нема в школах вікон, в тому, що десь автобуси не ходять вчасно. І це все перекладалося на владу, а влада для них – це аграрії, які є на місцях. І тому люди це бачать в своєму розумінні, вони хочуть бачити владу в тих, хто має кошти, хто їздить на тракторах і обробляє землю. І тому мені здається, що апріорі ми маємо дбати про ті території, на яких ми обробляємо землю. І не завжди так виходить в холдингів, коли вони мають дійсно спустошені території. Коли їздять, реально, приїхали, зорали, посіяли, обробили і зібрали. Зрозуміло, різниця між фермами, да, і холдингами. І ще ми чули жінку-пайовичку із Івано-Франківської області. Я не знаю, звідки вона ця пайовичка, і як вона може апелювати цифрою, що 95% людей хочуть продати землю, коли я реально знаю, коли я спілкуюся. От якраз хотіла запитати про ваше спілкування з людьми. Ну, в мене така, я 30% займаюся комерційною діяльністю, а 70% свого часу відсотків я займаюся громадською діяльністю. І десь не лише в аграрній сфері, а десь на транспорті, десь в сферах комунікації, чи сферах, наприклад, там десь в готелях ми ночуєш і чуєш людей, які не мають землі. Вони кажуть, все, що залишилося, ще тільки землю продати. Тобто, це мені говорять люди, які не мають відношення до землі, розумієте? І тому, а ті, які мають відношення? Ви знаєте,
тут ті, які мають, тут же можна подумати, тому що ті, які мають, діляться на певні категорії, тому що є ті, які мають, які дійсно заробили цю землю, їм дали, коли розпаювали, і ті, які наслідниками тої землі. Для них вона прийшла на дурничку, от вони її реально хочуть і віддати за дурничку. Їм все одно за скільки, аби тільки продати. От, ну, не хочу образити їх, звичайно, але вони не відчувають вартості і ціни цієї землі. І тому більшість, ну, переважна більшість людей, які отримали в 96-98 роках цю землю на паї, вони її не будуть продавати. Вони, навіть в нас Всеукраїнською аграрною радою було зроблено такий моніторинг, де проведено дослідження, опитування людей, куди вони дінуть в разі продажу землі, реалізації, куди вони віддадуть кошти, чи вони підуть в економіку. Реально 31% людей, вони сказали, що ті, хто продадуть, вони зроблять ремонти в квартирах, тобто на благоустрій. Частина людей, десь біля 30%, знову ж таки, відсотків, вони подарять своїм внукам, да? І тільки 25% вони їх будуть як капіталом, але знову ж таки чорним. Не сказали, що вони будуть тримати його в готівці. Тобто реально і віддачі від реалізації землі, тобто в економіку держави, її не буде. Тому я і сьогодні вже казав, що зміна власника – це не завжди зміна в економіці позитивна. Тобто це не означає, що якщо прийшов іноземний власник, він однозначно зразу буде платити орендну плату в 4-5 разів більше. Тому що сьогодні я маю приклади, коли ми працюємо з іноземцями в орендних відносинах, безземельних, і вони платять рівно ту саму орендну плату, як і ми. Якщо на цій території платиться середня орендна плата 8%, значить це 8%. Якщо на цій території платиться середня орендна плата 14%, значить це 14%. В залежності від території. Тому що є сьогодні, там казали, сьогодні знову ж таки апелюю до пана цього Потураєва, він каже, там от 1000 гривень платять за 1 гектар. Можливо, десь 2-3 тисячі платять, але це в Запорізькій області, там, де є так звана багара, де без земля називається багара, де що це таке? Це земля, яка без з води, тобто штучного, без каналів, без поливу не буде працювати. І вона сьогодні реально не по чому. І якщо сьогодні середня вартість десь 1000-1200 доларів за 1 гектар в Україні ходить, да, то там ціна 400-500-600, більше там немає. Тому що для того, щоб вона була землею, як такою, яка була родючою і давала прибутки, то там провести треба систему поливу. А це дуже дорого сьогодні. Тому, можливо, десь в залежності від певної території, це Закарпаття, це один пай, і вартість Запоріжжя, Миколаїв, Херсон, це зовсім інше. Так, зрозуміло. Пане Ігорю, дякую за участь. Дякую, що долучилися до прес-марафону. Ми щойно говорили з головою Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області Ігорем Гаєм, перед тим із блогером Андрієм Попиком. Зараз ми чекаємо у нашій студії на голову, на Красилівського міського голову Нілу Островську. А доти долучаємося, повертаємося до прес-марафону. Уважно слухаємо. Прошу. Тарас Висоцький, заступник міністра з розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Доброго дня. Денис Башлик, голова Дальшого кадастру. Доброго дня. Іван Спорценко, представляє Всеукраїнську асоціацію сільських населищних. Всеукраїнська асоціація команди. Доброго дня. І у нас ще Ярослав Мурчук, співвласник ягідна ферма «Озерна». Нікого не забула? Значить всі, так? Отже, будь ласка, починаємо ми з вами так само, як і попередній панель. Кожного виступаючого по 5 хвилин. Почнемо ми із Тимофія Милованого. Будь ласка, вам слово, Тимофій. Добрий день всім. Я думаю, що важливо, щоб була зроблена реформа. Реформа є комплексною. Той законопроект, який обговорюється в парламенті, чи знаходиться, 2178-10. Це є тільки один законопроект з багатьох. Я би називав реформу навколо землі не створенням ринку землі, а детінізацією ринку землі. Тому що фактично ринок землі існує. Він є оформлений через
довгострокову оренду через законне чи незаконне, інколи корупційне виділення землі. Але цей ринок є поганий, тому що права власності тих, хто працює на землі, не захищені. Поки фермер, український фермер, не стане власником свого основного активу землі, на якій він працює, для фермера не прийде довгі і дешеві гроші. Тому що у фермера немає що давати в заставу, крім потенційних грошових потоків, а їх легко вивести. І тому це не є дуже гарним інструментом, а під цим фінансовим. Під цей інструмент, поки не буде землі як застави, фермерам не дадуть гроші. Дешеві і довгі. Поки не буде дешевих і довгих грошей, не буде інвестицій. Не буде інвестицій, не буде підвищення доданої вартості. На сьогодні додана вартість на один гектар в Україні є в два рази менше, ніж в Польщі, в 5 разів менше, ніж в Франції. Для того, щоб додана вартість зростала, потрібно розвивати переробку, наприклад, промисловість навколо, харчову промисловість навколо сільськогосподарської галузі, а також інфраструктуру. Для цього потрібні інвестиції. Тому ця реформа, перш за все, направлена на те, щоб з'явилися такі інвестиції. На такому рівні справедливості ця реформа повертає землю людям. Мені дуже прикро дивитися, як відбуваються маніпуляції, і людей лякають тим, що їм повернуть право розпоряджатися землею і володіти землею. У людей це право відібрали 100 років назад. І до сих пір ті люди, які на цьому наживаються насправді, вони не хочуть, вони проти зміни статуса кво. Хочу нагадати, що холдинги з'явилися за останні 10-15 років, їм мораторій не завадив акумулювати великі обсяги землі і десь потроху знімати людей з землі. Тому, якщо продовжувати статус-кво, то холдинги тільки будуть ставати більше. Більше того, багато з цих холдингів є фінансовані іноземцями. Тому, якщо українське суспільство не хоче, щоб іноземці фінансували роботу на землі, то насправді реформа землі потрібна. Я особисто не погоджуюсь з тим, що іноземці є зло для української сільськогосподарської галузі. Я вважаю, більшим злом є ті бандюги, які сьогодні крадуть державну землю, обробляють її втиху і не дозволяють українській економіці розвиватися. Я вважаю, що нам потрібно вже перейти до цивілізованого ринку землі, коли зрозуміло, хто є власником, зрозуміло, хто є інвестором, і власники землі зацікавлені в довгостроковому розвитку землі. Коли говориш з фермерами, які мають там по 900, по 1000 гектарів, по 2000, вони хотіли б викупити землю, то їх цікавить, чи будуть в них гроші. Тому важливо, щоб під час реформи були надані фінансові інструменти. Поки що ми плануємо надавати фінансові інструменти для власників до 500 гектарів. Буде два інструменти, як мінімум. Перший інструмент – страхування кредитів, виданих на землю. Що це означає? Це означає, що фермер, чи громадянин України, чи компанія, яка відповідає конкретним критеріям, ця людина чи ця компанія може отримати фінансування. Ці критерії будуть чітко прописані найближчим часом, але ми створюємо відповідні реєстри, як реєстри фермерів, і як юридичних, так і фізичних осіб. Ті, хто в цих реєстрах, зможуть претендувати на страхування. Страхування кредитів дає банкам можливість видавати кредити, навіть якщо немає в людей кредитної історії. Це важливий інструмент, тому що багато людей працюють в готівці,
і не можуть показати свою бізнес-модель. Тому тут страхування потрібно. Друге буде або компенсація фінансово-відсоткової ставки, або компенсація часткового тіла кредиту. На якому рівні? На рівні облікової ставки. На сьогодні облікова ставка, я вже забув, бо вони знизили і постійно починають знижати, то піднімали, тепер знімають, знижають. Не на 2%, то вона 13,5% стала, так? То я вже, ну, на рівні 13,5%. Якщо знизить більше, то будемо компенсувати на тому рівні, який буде в час надання кредиту. Тому ми очікуємо, що фактична вартість кредиту буде від 3 до 5%. Всю іншу частину ми компенсуємо. Це дві речі про фінансування. Будуть інші інструменти фінансування. І дуже важливо, що буде відбуватися з євродасом, але я надам можливість для них більше це розповісти. Дякую. Дякую за виступ Тимофія Милованова. Наступний у нас Тарас Висоцький, заступник міністра. Тарасе, вам слово. У вас є презентація. Ваші 5 хвилин. Так, я продовжу озвучені Тимофієм. Насправді, єдине, що ми позначили 240 мільярдів, наразі 240 мільйонів, але це наша ціль. 240 мільярдів гривень на фонд гарантування кредитів, коли повноцінно запрацює, я впевнений, подивлячись на вартість і цінність українських заробітків, цей фонд буде мінімум 240 мільярдів. Я хотів ще декілька слів задати, тому що багато було обговорень стосовно того, що ви обіцяєте, а як ці будуть механізми працювати. То от я хотів би сказати, що ці механізми вже працюють. У нас є включення студії, і ми можемо запитати в тому числі, то вже зараз є програма щодо компенсації вартості кредитів, відсотків за залученими кредитами. І цього року було розширено, її опція фінансування до пів мільярда гривень, і буквально розпорядження під ЄПАСО програми були минулого тижня опубліковані, зараз регіони приймають заявки, і воно вже працює. Вже можуть люди, беручи кредити на інші цілі, сплачувати відсотки і отримати компенсацію. Єдине, що ми допрацюємо, це те, по-перше, що зараз це певні набори, пакети документів і ще є обласна комісія, потім передача сюди. А ми зробимо так, як оголосив міністр, єдиний реєстр аграрних підприємств. Для цього це можна буде робити через кабінет заявника, досить автоматично, легко і швидко. Тобто, фактично, діючі інструменти, і ми проводили минулого тижня комісію, вчора проводили комісію, у нас є онлайн-презентація всіх речей, вона працює, державна підтримка. І відповідно до вимог і побажань радних підприємств і фермерів, перш за все малих до 500 гектарів, вона буде далі розширюватися. Це перший елемент. Другий, дійсно, переходячи на другий слайд, будь ласка, так. Тут, я сам. Є ще один дуже важливий інструмент, який мені це презентував, це те, що відкриті система земельного моніторингу. Ви вже бачили, ми представили першу лінію геопорталу. Зараз буде напрацьовуватися повноцінна система земельного моніторингу. Де будуть всі реєстри інтегровані, і дуже важливо, щоб з першого дня функціонування ринку землі кожен українець, кожен фермер, кожен аграрій мали розуміння, що відбувається, хто купує, реєстрація цін, по скільки купує і які дійсно актуальні стандарти. А це є дуже важливий момент, щоб було прозоро, ми будемо постійно комунікувати відповідно з суспільством хід реалізації реформи, в тому числі, дискутувати результати і інструменти покращення. Це насправді дві ці речі є запорукою того, має на увазі ефективна державна підтримка по компенсації відсотків і функціонування системи земельного моніторингу того, що перше, дійсно ті, хто працюють на землі, зможуть далі продовжувати працювати на землі. І друге, те, що всі українці зможуть бути спокійні по тому, що критерії, що власником може бути лише українці, дотримані. Тому можна фізично дивитись кожен гектар, перевіряти українців там чи
інші доступу не матимуть. Як мінімум на першому етапі, так як було анонсовано, до проведення референдуму. І ми зараз дискутуємо ще третій інструмент. Дуже часто на регіональних семінарах звучала ідея все-таки активнішого долучення держави. У нас першочергово був трошки скептиз, але сам інструмент має певне логічне обґрунтування. Це чи можна було б розглядати такі варіанти, як тристоронній договір, що мається на увазі, коли фактично власник земельної ділянки хоче продати пайовик, а орендар, який має переважне право, не може купити через певні обставини, наприклад, обмежений доступ іноземців або досягнення критерії по концентрації, ті можна було б підписувати тристоронній договір за участю держави на кшталт Державного земельного фонду, де фактично земля переходила б в довгострокову оренду до 50 років чинного користувача з виплатою зразу вартості. Тобто, яка наша ціль? Щоб пайовик отримав, якщо в нього є потреба отримати гроші ці кошти, і щоб разом з тим, той, хто працює на землі, далі мав впевненість в майбутньому, що він зможе ще десятки років далі працювати на цій землі, створює додану вартість і нарощує своє виробництво. Це зараз дискутується, як і в нас з ініціатив регіонів, ми теж залучаємо всіх висловлювати свої пропозиції про цей потенційний інструмент. Дякую. Дякую, Тарасе. Чітко по дедлайну. Наступний у нас Денис Башлик. Прошу. Прошу. Дякую. Презентація. Дякую. Доброго дня. Дуже часто опоненти земельної реформи закидують такі, навіть культивують такий міф, наче державний земельний кадастр не готовий до реалізації земельної реформи, наче поки ми не проведемо інвентаризацію, неможливо відкривати ринок. Тому я хотів би трошки цей міф розвінчати, показати реальний стан справ у державному земельному кадастрі. І також ремарочку таку маленьку хочу зробити. Нам дуже часто приводять, приклад, досвід Польщі, але Польща відкривала ринок землі, коли кадастр був ще на паперових носіях. У нас на сьогодні кадастр – це сучасна телекомунікаційна система, яка має наповненість 73%. Також невеличку ремарку до міжнародного досвіду. Тільки половина країн-членів комітету ООН, Європейської комісії, комітет членів ООН мають наповненість кадастрів більше 80%. Тобто тільки половина. У нас на сьогодні 73%. Ви можете побачити на інфографіці різницю в деяких районах, але я відверто можу сказати, що кадастр готовий до запуску ринку земель. Дуже часто закидують, що потрібно проводити інвентаризацію державних СГ-земель. На наступному слайді ви можете побачити, що тільки в цьому році було проведено, проінвентаризовано 1 мільйон гектар державних СГ-земель. Та до 1 серпня, відповідно до планів 2020 року, вся державна СГ-земля буде внесена в державний земельний кадастр. Тобто буде проінвентаризовано все. У нас буде, скажімо так, час до запуску ринку, і таке побоювання вже буде, скажімо так, ліквідовано. Якщо говорити взагалі про державний земельний кадастр та Держгеокадастр як службу, він буде позбавлений невластивих йому функцій. Це розпорядження землями. Наша принципова позиція, що громади мають розпоряджатися землями, землі не мають бути розпоряджені з Києва. Також ми маємо, та ми вже відкриваємо всі рішення, які приймають Держгеокадастр, всі рішення по реєстрації, по клопотаннях, по зняттю, перенесенню родючого шару, до речі, сьогодні відкрили. Все поступово відкривається, запроваджується механізм громадського контролю. Все має бути прозоро і, ще раз хочу повторитися, Державний земельний кадастр повністю готовий до відкриття ринку земель. Дякую. Дякую. Наступні 5 хвилин у Івана Фурсенка, якщо можна. Дякую, колеги. Про що в першу чергу хотів би сказати? Що кожний селянин, який працює на землі, він швидше за все, так, порядний проживає в сільській території, на своїй місцевості. Здебільшого, якщо він є порядним, в тому числі є і депутатом місцевої ради. Відтак, він належить до органів місцевого самоврядування. Наша асоціація, починаючи з, фактично, з 2013 року, з моменту передачі земель
від районних державних адміністрацій сільськогосподарських держземагенцій на той момент послідовно відстоює власне повернення історичного права розпорядження земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів до органів місцевого самоврядування. Земельний кадастр і взагалі інші землі, які знаходяться за межами населених пунктів, вони на сьогоднішній день знаходяться в край жахливому стані, тому що знайти власника, віднайти відповідальну особу за той чи інший масив практично неможливо. На кожному населеному пункті майже в Україні знаходиться якийсь державний інститут, землі Міністерства інфраструктури, військові полігони, землі сільськогосподарського призначення, лісові об'єкти, але в жодного з них права немає у цих державних підприємств актів на право користування і на право власності на цю землю. Тому і відбуваються оці рейдерські захоплення, і засіюють ті поля, і такі недобросовісні власне, агровиробники отримують прибутки, а місцеві жителі з того всього абсолютно нічого не отримують. Тому наша асоціація категорично підтримує проведення земельної реформи, в першу чергу в частині передачі повноважень управління на сьогоднішній день землями сільськогосподарського призначення. Надалі я сподіваюся, що ми дійдемо і до лісового фонду, в якому теж в суспільстві зараз досить така напружена ситуація, коли не зрозуміло, які ліси виробляють, як їх вивозять. І так далі. Це все повинно бути публічно, відкрито, прозоро. Кожна земельна ділянка будь-якої форми власності повинна відображатися в реєстрі. Кожний громадянин може відкрити і це побачити. І потрібно, щоб навіть були виписані умови, на яких та земельна ділянка або орендується, за які кошти це вже власне буде повноваження місцевого самоврядування, хто її отримав, на яких умовах і так далі. Другий момент в рамках земельної реформи. Було би дуже доцільно поєднати містобудівний і земельний кадастр для того, щоб ми з вами більше не могли спостерігати таких явищ, як на землях сільськогосподарського призначення, це ми можемо бачити під Києвом, будують 25-поверхові будинки, і очевидно, що ніякі мораторії на право сільськогосподарських земель їм в цьому не забороняє. Будинки будуються і проблем нема. Третій момент, і для місцевого самоврядування він досить важливий, нам не стільки необхідно розуміти концентрацію земель сільськогосподарського призначення в одних руках, скільки, щоб ця концентрація не перевищувала допустимих норм в межах однієї громади. Для чого це нам необхідно? Для того, щоб не було місцевих монополістів. Тобто ту норму в 35% консолідації земель сільськогосподарського призначення дуже хотілося б все-таки бачити в кінцевій версії проєкту закону про обіг земельного призначення. Повторюся, якщо ми матимемо в селі 100% земель одного власника, очевидно, що він буде повним монополістом, там буде його голова, там будуть його депутати, і якщо він передумає жити в тому населеному пункті і вийде в Київ або десь в Європу, то ми повернемося до тих сіл, які фактично зникають з карти населених пунктів України. Дякую. Дякую, Івана. У нас останній виступаючий в нашій панелі, і перейдемо до запитань. Ярослав Мовчун, співвласник ягідна ферма Озеряна. Будь ласка, 5 хвилин, будь ласка. Доброго дня. Ну, взагалі, просто я невеликий фермер. Коли кажуть до 500 гектарів невелике фермерське господарство, то у мене менше 50, тому я взагалі сподіваюся, що мене покликали. Якщо ви хотіли почути глас народу, то зараз він буде. Однозначно, ринок землі потрібен. Тому що коли ми придбали першу ділянку, за нею іншу, це були невеликі ділянки в рамках села. Потім, розширяючись, ми хотіли придбати деякі землі, які вже в полі, це земля, це призначення. Ну, по-перше, ринок землі хоч він і є, але він в тіні. І його треба виводити зі стіні для того, щоб чесно працювати на своїй землі, сплачувати податки і працювати нормально, як це роблять у всьому світі. Хоча, чесно кажучи, на велику кількість фермерських господарств, невеликих фермерських господарств, відкриття ринку землі, це саме ті, які кричать зрада, майже ніяк не буде впливати. Вони не відчують абсолютно нічого, тому що вони працюють на невеликій кількості землі. Відкупити цю землю – це взагалі не проблема, тому що, ну, якщо будуть працювати всі ці кредити, абсолютно всі інструменти. Але нам не тільки треба гнатися тільки за цим, нам треба гнатися за технологіями. Тому що, що ми бачимо в Україні? Наша площа, здається, там 600 плюс тисяч квадратних кілометрів. Площа Голландії в 12 разів менше. І вони виробляють 100 мільйонів євро на рік СХ-продукції.
питання, що ми робимо не так? Так, безумовно, потрібно працювати в рамках правового поля, потрібно, але нам потрібно розвивати технології. Нам розвивають якісь міфічні там, технології якогось там органічного виробництва, того, чого в світі майже немає. Тому що, навчаючись в Голландії, я взагалі не бачив такого поняття, як органічне, там, щось органічне. Це хобі-ринок. Нам його нав'язують як бізнес. Але це не бізнес. Все йде до тепличних технологій, все йде до використання дійсно якісної продукції. На жаль, в нас поки що, по-перше, самі фермери дуже багато у всьому не хочуть розвиватися. Вони хочуть просто там тихенько якось виробляти якусь продукцію, тихенько якось продавати, і тут перша перепона ринок землі в нас все заберуть. По-перше, нема чого забирати. Тому що те, як працюють 90% фермерів, це первісний лад, як сказав би чесно. А якщо брати ягідну сферу, це дуже-дуже відсталі технології. Тому, по-перше, ринок землі потрібен, але нам треба розвивати насамперед технології. Дякую. Дуже дякую за вашу відповідь. Ми переходимо до секції запитань. У нас є запитання тут в нашому, разом з нами, які звуться журналісти. Прошу, будь ласка, піднімайте руки, хто хоче задати запитання. Є у вас питання? Будь ласка. Марія Гринівська, «Дня бізнес-інформ». Ми ось сидимо тут вже другу годину, і нас намагаються переконати в тому, що земельна реформа потрібна. Ми розділяємо цю точку зору, але ніхто не розуміє, якою вона буде. Чи є у вас розуміння, що там зараз відбувається за закритими дверима аграрного комітету, і навколо чого, чи є якісь компроміси навколо тих дискусійних питань стосовно концентрації іноземців, які є такими найбільш болючими? Дякую за запитання. По концентрації вже тут Роман Лещенко раніше говорив, можливо, ви пропустили. Якщо можна, у наших спікерів, будь ласка, відповідь. Дякую дуже. Найголовніше питання зараз, дійсно, концентрація. Розмір, кількість гектарів, яка буде надаватися максимально в одні руки. Це питання буде вирішено парламенту, тому я не можу відповісти за парламент. Але вже вчора написали певні парламентарі після фракції, що розмова йде про цифри 20-10 тисяч гектарів, я думаю, така йде зараз розмова. Це не гарантується, що це буде остаточне рішення. Але ті розмови, які я чув, і те, що я бачив від депутатів і вже в публічній сфері також, це дійсно від 10 до 20 тисяч гектарів, як обмежено. Чи воно буде менше, чи воно буде більше, таке може статися. Моя особиста думка, що це буде прийнятне обмеження в такому обсязі, да, 10-20 тисяч. Якщо буде менше, моя особиста думка, це буде негативно впливати на потенційне залучення інвестицій. Самі ж фермери будуть, ті, хто є ефективними, вони будуть від цього страждати. Тому що сьогодні у нас є фермери, які мають 1000 гектарів, які мають 5000 гектарів, які мають 10000 гектарів. Задача номер один – захистити цього фермера від того, щоб в нього не відібрали нічого, тому що з часом цей фермер купить цю землю, може в кредит візьме гроші, може свої якісь гроші, і викупить цю землю. Але далі ті фермери, які є більш ефективними, вони будуть викупати цю землю і будуть нарощувати свій банк. Це нормальна практика. Так працює ринок. Той, хто є ефективнішим, буде більш успішним. Тому якщо сьогодні фермери 10 тисяч гектарів чи 5 тисяч гектарів, це є досить часто явище, обмежувати їх на цьому рівні, це по суті відрізати собі можливість для зростання економічного. Це який такий соціалізм, це уравніловка. Тому що ми не дозволяємо тим фермерам, які є ефективними, нарощувати свій банк. Дійсно, ми хочемо захистити малого фермера, той, хто має 100 гектарів чи 500 гектарів, але це не має бути за рахунок того фермера, який має кілька тисяч гектарів і є більш ефективним. Тому я сподіваюся, що рішення буде десь 10-20 тисяч гектарів. Дякую, Тимофію. Ми продовжуємо
нашу трансляцію з Київського офісу. Будь ласка, в кого є ще запитання? Піднімайте руку. Будь ласка. Ні, туди. Так, просто перша рука була. Добрий день. Громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Україна». Якщо можна, коротко запитання і голос, щоб ще додумати. Є два запитання. Перший вопрос. Плануєте ви оставити мораторій на продажу землі в 30-кілометровій зоні вдоль всіх границь і цілком на території Донецької та Луганської області? Ну, это один из самых важных вопросов государственной безопасности. И второй вопрос. При открытии рынка земель возникает риск появления серой схемы скрытого отчуждения земли. И это возникнет в контексте принятого закона 17.09.19 в Гражданский и Земельный кодекс. В части в Гражданском кодексе была принята такая статья 597.13 «Предмет майна, удаляющий власть в интересах інших осіб». Зазначено, довірча власність може виникати на підставі договору, відповідно до якого одна сторона за власний рахунок, але в інтересах та за рекомендацією іншої сторони придбає у третьої особи майно у довірчу власність. Які механізми ви предусмотрели, щоб ліквідувати цю серу схему безконтрольного відчуження землі? Дякую. Так, хто може? Щодо обмеження від кордону, це є прописано в законопроекті 2194, воно залишається і в рамках провадження земельної реформи буде підтримане. Однозначно так. Більше того, я думаю, що ми готуємо законопроект про моніторинг інвестицій, він є на веб-сайті Міністерства економіки. Він стосується не тільки ринку землі, він стосується всіх активів. І там буде конкретний механізм, чіткий, який дозволяє за рішеннями РНБО або за іншими рішеннями блокувати будь-які інвестиції чи купівлі активів в Україні, які мають загрозу національній безпеці. Це дозволяє вирішити питання на макроуровні, на рівні країни. Тому що саме питання обмеження на рівні громади, чи недопуску там 50-кілометрової зони, чи недопуску можливості купувати чи продавати землю в тимчасово окупованих територіях, не вирішує питання того, що хтось може викупити багато землі, чи багато об'єктів, чи відкрити багато компаній сьогодні приватних. Це сьогодні не потрібно, це не про ринок землі взагалі. Які знаходяться, наприклад, біля інфраструктурних об'єктів, які мають якусь критично важливу функцію для держави. Такий законопроект вводиться, і він вже є розроблений, тому і будуть додаткові механізми моніторингу. Останнє питання було про схеми. Я думаю, що схеми є сьогодні. Ми знаємо, що приблизно половину державної землі з держпідприємств було виведено через схеми. Я вам скажу, що мене бісить. Мене бісить, коли на слуханнях в Верховній Раді виходить людина і розповідає, як вона буде захищати бідних фермерів і пересічного українця. А я сиджу з довідкою від СБУ, що ця людина контролює 50 тисяч гектарів державної землі. Люди називають чорне біле, а біле чорне. Не розповідають, як вони такі захисники змогли десь надибати собі, перепрошую за слово, біднесенькі ті 50 тисяч гектарів чи 60 тисяч гектарів. Чому ж вони їх не розглядуть тим самим людям, яких вони хочуть захищати? Боротьба з корупцією має бути системною. Боротьба з нерівністю має бути системною. Найкращий механізм для цього – прозорість. Один з механізмів прозорості – це прозорий ринок землі. Тіньовий ринок землі всі знають, хто при пам'яті. Хто при пам'яті? Всі розуміють, що той ринок є. Ті, хто не при пам'яті, роблять вигляд, що його немає. Але він є. І тому, щоб він, щоб оці схеми, які сьогодні фактично є 750 чи 700, ми ще точно не знаємо, тисяч гектарів вивели в рамках закону.
Розумієте? І тому ганятися за цими схемами неможливо кожну з них спіймати. Вони завжди будуть. Це завжди будуть рішення. Єдиний шлях системний вирішити це питання – це прозорість і контроль землі на рівні громади. Громада має слідкувати за тим, що робиться з її землею. А якщо вже громада не хазяйнує і не слідкує за своєю землею, то я перепрошую, це проблема громади. Люди мають вибирати обережно своїх політиків на місцях. Якщо вони обирають, кого попало, і ті люди потім будуть здавати свою землю теж, кому попало, то є для цього політичний процес, сьогодні демократія. Кого вибрали, ті нами і керують. Тому треба думати всім разом, кого ми вибираємо, а далі ті, хто вибирають, мають право розпоряджатися активами, які для нас є найважливішим. Тому я вірю, що прозорість, відкритість ринку землі вирішить проблему з корупцією навколо землі найкращим чином. Дякую. Маленьку точню, ви сказали, 750 тисяч гектарів цієї землі було виведено. Це за всі роки дії мораторію? За нашими даними, в 90, наприкінець 90-х років, коли в той приблизно час, коли ввели мораторію, в державних підприємствах тільки було 1,5 мільйона гектарів землі у підпорядкуванні. А зараз, за нашими даними, по результатам інвентаризації, ми очікуємо, що буде тільки 600-700 тисяч гектарів. Це означає, що половину землі з державних підприємств, вона зникла. Вона не зникає. Вона виділяється в користування. Вона робиться це в рамках закону, робиться, да? Потім змінюється цільове призначення, щось там будується, да? І так далі. Да? Але хочу ще зазначити, я знаю, що ми про землю говоримо, але так само пиляться державні підприємства. Енергостан, про який я постійно розмовляю, це один приклад. Де спеціально контрактується підприємство, це в Харкові, ховається заборгованість за заробітною платою, щоб потім стягнути нерухомість і активи в центрі міста Харкова. Це типова схема. Типова схема. Тому, поки ми тут робимо вигляд, що якось ми там почекаємо, поки ринок буде, ті, хто має доступ до влади, дерибанять активи. І це має зупинитися. Дуже вам дякую за відповідь. Йдемо далі. В кого є ще запитання, піднімайте руку. Я бачу на останньому ряду. Хочу запитати, будь ласка, ваше питання. Якщо у кого ще є запитання, будь ласка, готуйте їх. У нас ще є час, щоб задати. Доброго дня, таке запитання. Скажіть, будь ласка, при реформі цих земельних ви розглядали досвід іноземних країн якісь? І що ви скажете про аргентинський досвід, який час доберуть противники земельних ворогів? Дякую. Коли часу своє таке питання, ми вирішили зелений досвід. І справді зрозуміли, що українські мають свою модель. Якщо ми говоримо про аргентинський досвід, там історично були трошки інші передумови. Там все починалося з того, що в принципі наразі десь 50 на 50 в користуванні або в власності, або в оренді землі, які безпосередньо не вирощуються, але там самі землевласники, перша інша структура. Не всі живуть в містах, як нема сільських територій таких. І там дійсно ще більш експортоорієнтована, навіть ніж в Україні, по структурі своїй виробництва, а самі саме виробництво. Тому я би сказав, що аргентинський досвід – це є те, на який ми перед це покладаємося. Знову ж нас унікальна має бути модель, але найбільше мене імпонує – це канадський досвід. Коли, знову ж, є фактично клас безрасе фермерів, які працюють, то не юридичних компаній, там більш в Аргентині надання послуг, а не фермерство. Ну, просто є земельні території, іде надання послуг, розподіл ренти, і так воно функціонує. Кого укладку, як в Канаді, там, де є фермерство, воно теж масштабне, там є великі площі, середній розмір слови 2-3 тисячі гектарів. Там є абсолютно ліберальні війни, коли про Канаду говорять, що 90% земель державної власності – це не сільські господарські. Сільськогосподарські землі якраз приватні власності. І там буквально є невелике обмеження тільки в одному штаті, а так взагалі ніякі по концентрації обмежень немає в Канаді. І знову ж схожа експортоорієнтована структура моделі. Але
Ми зараз дійсно на першому кроці, але ми не готові до повного відкриття без концентрації. Просто нам треба цей досвід, щоб перейти зразу на американську канадську модель. Тому в перспективі ми рухаємося туди, але треба ті проміжні кроки, щоб просто ми, як суспільство, отримали цей досвід, розуміли, що все, що стільки років говорили, є неправдою, ризиків в цьому немає, можна поступово розбудовувати сільське господарство України. Дякую, будь ласка, у кого є ще запитання? Оксана Дубарська, Агробліт. Скажіть, будь ласка, скільки конкретно земель буде передано громадам у 2020 році і що до цього сьогодні робиться? Дозвольте, я повім цифру, ніхто не скаже, тому що це буде передано законом. Так, в протилежності від того, що ви попередній уряд, коли виключно передавалися ті землі, які були приватизовані, як показала практика, далеко не всі передалися на місця. Так, а частина так само впливає і продовжує впливати, починаючи з колгоспних дворів і так далі, те, що є кадастр, переводи у державну власність. Наразі, якщо буде прийнятий закон про передачу земель сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів управління сільських, селищних та міських рад, відтак всі землі, вони самостійно вже подальшому будуть електризовувати, і ми побачимо той об'єм земельних рід, який передасться. Я все-таки сподіваюся, що наступним кроком також ми почнемо розмовляти про інші землі, які знаходяться в тому числі і про ті, які належать державним підприємствам, про які пан мені сказав, які розбазарюються і продовжується земля впливати. На місцях ці всі речі видно, держава, на жаль, показала себе неефективним землекористувачем і землевласником. І ці всі проблеми накопичувались десятиріччя. Їх потрібно вирішувати. Тобто дві з нашої сторони ключові ідеї. Це передача, обмеження по консолідації в одних руках і контроль, про який потрібно говорити. Контроль в першу чергу за цільовим використанням або бездіяльністю. Якщо згадувати європейський досвід, чомусь ми завжди про нього забуваємо. Умовно, якщо в Європі взяли під садівництво 2 гектари землі протягом 3 років там нічого не почали робити, у вас їх забирають. Держава відчужує і потім продає, ставить на опціон. У нас, як правило, люди, ті, які отримали під свою підособисте ведення селянського господарства, під будівництво, навіть під будівництво гаражів, це те все, що прописано в законі, що можна отримати безоплатно, воно на другий день виставляється на вулиці. Одиниці, які починають його використовувати за цільове використання. Тому ось про це потрібно говорити. Якщо ти взяв земельну ділянку і хочеш займатися фермерством, будь ласка, займайся фермерством. Не займаєшся, місцеве самоврядування забере і передасть тому, хто буде це робити. І тоді ми тільки зможемо ефективно закручувати мікроекономіку на рівні громад. Тому що село не цікавить показники ВВП. Кожного селянина цікавить його робоче місце. Щоб він міг покинутися вранці, піти на роботу, отримати достойну заробітну плату і повернутися додому. Інфраструктура, лікарні, медицина, освіта – це все на другому плані. Чому наші їдуть ще досі і в Росію, на заробітки, і в Європу, і живуть в жахливих умовах люди? Тому що є гроші, можна заробити. Тому робоче місце – це саме головне. А для робочого місця потрібні прозорі умови ведення гри. Для того, щоб кожен бачив, що і як використовується на цій території. Хтось хоче задати чи далі запитання? Далі, будь ласка, Галина Кілька, я бачила, піднімала питання. Є у вас питання чи задаєте питання? Так, да. Ми не забираємо вам слово. Будь ласка. Галина Кілька, Центр Бузприйни. У мене питання, передусім, до керівника Мінекономрозвитку. Припустимо, що ринок землі спадкував. Ринок земель для товарного сільгоспвиробництва. Яким чином це вплине на зміну посівних площ? Уже наступного року будемо сіяти розвину, які будуть зміни, адже від того, які культури посію, що ми зберемо, залежить у нас і валютна виручка, і все таке інше. І які прогнози на найближчі 5-10 років? Дякую. Дякую. Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Немає вже міністерства Мінекономрозвитку. Ні, це просто так, що це деталь, але вона технічно важлива для нас, юридично, бо навіть в судах це різні юрсофи. Ми не... Добре. Дивіться, це важливе питання, справжнє задали. Проте
що буде з площами. Наше очікування, що наступного року, звичайно, суттєвих змін не буде, тому що ринок відкривається тільки в жовтні, тобто після самого сезону. Зараз будуть, звичайно, процеси трохи в оренді накопичування, будуть намагатися собі добрати оренди. Але з точки зору змін в структурі, я думаю, в перший рік не буде. Після запуску ринку землі багато залежить від того, скільки землі буде куплено чи продано в зиму. За нашими також очікування, це не буде велика сума, великий обсяг. Це буде там 5-7% від землі на рік, на календарний рік. Тому певні зміни будуть, але я думаю, що поки що вони будуть мінімальні. Найбільші зміни чи суттєві зміни ми очікуємо в податках, тому що ціна землі зросте. І в тому, що збільшиться кількість і можливість брати інвестиції. Тобто я сподіваюся, що потроху почне розвиватися переробка. Ми оцінювали вплив на ВВП в короткостроковому періоді в 0,23% за наступний рік позитивний, і далі в 1%, 0,9% через рік, і, можливо, пізніше 2-3%. А це залежить від структури ринку землі, від того, який варіант буде прийнятий. Якщо будуть сурові, сильні обмеження, то вплив на економіку буде менший, тому що обмеження не дозволяють перерозподіляти землю до більш ефективних власників. В довгостроковому періоді, я знаю, моє очікування наступне. Сьогодні багато людей проти іноземців. Але успішні фермери саме будуть через певний час просити, щоб дали доступ іноземцям. Тому що іноземці прийдуть з більш дешевими грошами і з більш довгостроковими грошами. Це право українського народу і суспільства вирішити. Але, на мою думку, самі фермери будуть через певний час боротися за те, щоб дали, зменшили обмеження і дали можливість іноземцям купувати землю. Це дійсно буде вирішено на референдумі, але тиск такий буде. Чому так? Чому я так думаю? Тому що ті успішні власники землі, які будуть заробляти за рахунок збільшення ефективності використання землі, за рахунок збільшення доданої вартості, їм потрібні інвестиції для переробки, для інфраструктури. Інвестиції краще брати на більш дешевих умовах. Більш дешеві гроші є в Європі, наприклад, ніж в Україні на сьогодні, на жаль. Тому ми багато робимо для того, щоб знизилися відсоткові ставки, щоб більш дешеві гроші з'явилися і в Україні, всередині України, але реалістично, я думаю, що буде і попит на інвестиції від іноземців. А іноземці не будуть давати інвестиції просто так. Тому вони захочуть якусь співпрацю саме з фермерами. Такі є очікування. А не припускаєте ви таку ситуацію, скажімо, з приходом іноземців, контроль значної кількості площ перейде, ну, від нинішніх, скажімо, холдингів, там, від Кернела до інших складових. Це умовно кажучи. От зараз в нас є олійна галузь, яка, ну так, приблизно даємо десь порядка 5,5 мільярдів доларів валютної виручки. Ну, приблизно, я зараз не керуюся фактично. Ми долучаємося до прес-марафону обговорення земельної реформи цього разу із пані Нілою Островською. Це Красилівський міський голова. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ніло, от в першій панелі була жінка, в першій панелі марафону, маю на увазі, була жінка-пойовичка з Івано-Франківщини, і вона казала, що переважна більшість пойовиків, от в тій області, звідки вона, прагнуть відкриття ринку землі. Перед вами, отут був голова Всеукраїнської аграрної ради Ігор Гай, і він казав, що він заперечив її і казав, що із його спілкування із пайовиками, ну, що все навпаки, не більшість точно хочуть продавати. От цікаво, чи ви, спілкуючись із представниками ваших громад, а до Красилівської громади міської тепер входить 15 сіл, так, які у них настрої, що вони кажуть про це? Ну, настрої які? Дійсно, згідно відповідно чинного законодавства,
кожен повинен реалізовувати своє право на свою власність. І, так би мовити, є право на той пай земельний, але його продати людина не має права. І, на жаль, отакі популістичні рішення вже впродовж десятків років не дозволяють нашим селянам скористатись правом власності на свою земельну ділянку. Я підтримую те, щоб мораторій був знятий саме на ці земельні ділянки, які належать селянам. А саме селяни що кажуть? Вони теж підтримують, щоб відкрили ринок? Ми дуже боїмося, що всі одразу і почнуть продавати. Насправді так не буде. Угу. Якась частинка дійсно чекає відкриття ринку і скористатись цим правом на продаж своєї земельної ділянки. А багато хто... окреслити цю частинку? От перший, ви ж спілкуючись, напевно, вам кажуть, що ми би не хотіли. Це невелика частина людей, повірте. Не спішать продавати землю, бо земля споконвічно, це було основне багатство українців. І кожен намагається таки мати свою землю, обробляти, мати впевненість в майбутньому і отримувати прибутки з цієї землі. Частинка, я думаю, ну десь 10% готові зразу ж продавати. А переважна більшість не спішать. От дійсно, нам потрібно спробувати, не спішити, щоб одразу відкрити ринок і там максимально, щоб дозволити всім скуповлювати землю і спонукати продавати. Ні, потрібно поступово пробувати. Бо дійсно всі європейські передові успішні країни давно мають ринок землі, і це все працює, і це додаткові інвестиції в нашу країну. Я додам, що у нашому проєкті «Виборчий округ» була народна депутатка якраз від вашого округу Олена Копанчук, і вона казала, я її коли запитувала про те, чи робилися дослідження про те, скільки людей, пайовиків, мають намір продати в перший рік після відкриття землі землю. От вона казала, що експерти якраз мають подібні до ваших розрахунки, теж вона називала 5-10%. Це невелика частина, так. А скажіть, будь ласка, яка ситуація із передачею земель сільськогосподарського призначення поза межами населених пунктів у комунальну власність? Ну, ви знаєте, зараз ми пожинаємо плоди тієї політики, яка велась десятками років в Україні. На мою думку, це моя особиста думка, дуже неправильні рішення приймались. Наприклад, те, що кожен громадянин України має право на 2 гектари сільськогосподарської землі, нічим не закріплена ця норма. Той, хто мав можливість, назвемо своїми словами, домовитись, і отримати в Держгеокадастрі тих 2 гектари. Вони це зуміли зробити. І для себе, і для своєї родини, і для дітей маленьких. По 2 гектари мають. Але багато хто не зумів скористатись таким правом. І от, на жаль, навіть до нас, міську раду, є часто звернення, що дайте мені 2 гектари для сільськогосподарського виробництва. Але ми відмовляємо, бо немає в наявності таких земель. І тим більше зараз є така категорія, як учасники бойових дій. Ми прийняли відповідне положення в міській раді, що всі землі, які ми знаходимо при інвентаризації, нам передані Держгеокадастром під управління землі поза межами населених пунктів, ми всі землі, які знаходимо вільні, які не передані в оренду, ні за ким не рахуються, згідно черговості передаємо учасникам бойових дій. В цьому році це вже майже 50 хлопців отримали такі земельні ділянки. Іншим категоріям... Згідно законодавства, ми не обмежуємо право людей, навіть якщо вони не прописані в нашій громаді, ми беремо ті заяви, і, до речі, до десятка іногородніх, як ми називаємо, отримали саме на нашій території ці земельні ділянки. Але інші не можуть скористатись цим. І от зараз при відкритті ринку землі це несправедливо по відношенню до інших. Бо той, хто отримав цих 2 гектари для себе і для всіх, хто його оточує, родина, то і отримає право і продати, і скористатись ринковою ціною. Але для багатьох громадян України це право недоступне буде. Потрібно було одразу ж продумувати, якщо немає такої землі, повинна бути компенсація в грошовій формі. От немає 2 гектари для того чи іншого громадянина. Будь ласка, можеш скористатись грошовою компенсацією. Тоді би це було якби справедливо по відношенню до всіх. От керівник... Ну, це такий нюанс, якби всі сторони. У цьому прес-марафоні керівник Держгеокадастру запевнив, що Держгеокадастр повністю готовий до відкриття ринку землі. От що каже ваш як голови Красилівської досвід, от спілкування із органами Держгеокадастру, наскільки готові вони?
Ну, я думаю, якщо фахівці кажуть, що готові, значить вони готові. Ми спілкуємося на рівні якби, того, що дозволяє нам законодавство, спільно проводимо інвентаризації, але те, що було до того, коли земельні ділянки поза межами населених пунктів не були під управлінням сільських, міських рад, багато що зроблено такого, що нами не сприймалося. Земельні ділянки отримували особи, які навіть не рахувалися не то, що в нашому місті, навіть в нашій області. І такі випадки часто густо відбувалися. Ну, це було в минулому. Сподіваємось, надалі все буде виправлятись, але ну, те, що зроблено, воно вже залишиться зробленим. І Іван Фурсенко, це Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад, під час прес-марафону зауважив, що бачить в кінцевій версії законопроекту про ринок землі не більше 35% концентрації сільгоспземель території громади в одні руки. Чи ви з такою думкою погоджуєтесь, багато це чи мало? Тут потрібно буде розпочати цю справу. І не сприймати так, що от прийметься закон, і це вже його якби вже не будуть мати право доповнити чи удосконалити. Потрібно розпочати і робити відразу ж аналіз, як сприймається, як ринок реагує, який ефект від того, і одразу ж реагувати на будь-які негативні ситуації. Але почати треба, бо те, що зараз оце все зупинилось, і щороку популістичні такі рішення приймаються на догоду тим чи іншим, не пояснюючи людям насправді, що несе за собою це рішення, то це неправильно. Потрібно розпочинати. А от в відсотках я не експерт в цьому, не можу сказати. Але я підтримую те, що іноземці не повинні мати зараз право купувати землю. Я підтримую те, що обмежити кількість сільськогосподарських земель у власність там, товариству чи фізичній особі. Не розпочинати з дуже там, великих об'ємів, сотні тисяч гектарів. Розпочати з меншого. А далі слідкувати, як воно сприймається і куди ми рухаємось. І підтримувати те, що веде нас до успіху. От парламентська більшість наполягає на тому, що вже до нового року треба в другому читанні приймати цей закон. Опозиція іншої думки. Як вважаєте ви, як швидко, правильно? Я підтримую зняття мораторію, хоча це багатьом не подобається, але це моя думка. Це за цим успіх країни. Але те, що закон повинен бути вдосконалений, це також однозначно. Дуже ретельно треба продумати всі нюанси, які зараз викликають великі суперечки. Зробити компромісні, можливо, рішення. Десь не так вже жорстко. Розпочати з меншого, щоб дійти до більшого. Але розпочинати потрібно. Зняття мораторію однозначно повинно відбутися. Як вважаєте, які можливості відкриються для громади після відкриття ринку землі? Я вважаю, що можливості відкриються. Мені не подобається, що раніше віддавались землі державної власності в оренду під 49 років. Уявіть, це майже на приватну власність. Ну, який має вплив зараз громада, навіть підняти орендну ставку, без згоди орендаря ми не маємо права. І от тоді віддалась земля під 3% мінімальних орендної плати. Ми несемо втрати. Ми несемо втрати від тих неправильних рішень. А коли відкриється ринок землі і відповідні рішення будуть прийняті, я дуже сподіваюся, що ми якийсь вплив таки будемо мати на ці землі. І ми будемо мати право і переглянути договори. І якщо вже власник прийде справжній, і я за те, щоб дрібні фермери розпочинали якнайактивніше купувати землю, щоб з боку держави була дійсно продумана програма підтримки кредитами саме дрібних фермерів, за ними майбутнє. І якщо вони будуть відчувати себе власниками на цій землі, вони не будуть її виснажувати, як відбувається це зараз. Ми бачимо, що в основному вирощуються культури, які тільки виснажують нашу багату землю, родючу землю українську. Ніхто не думає, що буде через 5, через 10 років. А от власник задумається. Він буде навпаки збагачувати цю родючу землю для того, щоб лишити для своїх нащадків не спустошену пустелю, а багату родючу українську землю. Так що тут тільки позитив від того, що прийде приватний власник, який сам працює і сам якби думає про майбутнє, як далі будуть жити на цій землі його діти, внуки.
І ви згадували, що проводите інвентаризацію і ще віднаходите землю. Як часто і скільки цієї землі? Воно звучить як чудо. Так, знайшли землю. Але, виявляється, і такі чудеса бувають. Ну, це в зв'язку з тим, що, ну, так ще, напевно, що недосконало була проінвентаризована раніше земля. Є такі часточки, що якби ніхто про них не знав, не повідомляв. Раніше вони оброблялися, всі це знали, а зараз ми все беремо під контроль, як громада, кожне поле якби інвентаризуємо, питаємо, а хто ж це обробляє, а хто тут хазяйнує. Виявляється, що от тут хазяйнують, а орендної плати нам не поступає. А і маючи, для громади було б вигідніше те поле виставити на аукціон на право оренди і отримувати додаткові доходи до нашого бюджету. Але маючи цю чергу учасників бойових дій, то ми більше якби морально повинні підтримати саме цю категорію і віддати їм належне, чим можемо. Тому ми приймаємо рішення і отак по 2 гектари роздаємо учасникам бойових дій. Зрозуміло. Я вам дякую, пані Ніло, за участь, за те, що приєдналися разом з нами до прес-марафону, а ми до нього повертаємося. Дякую вам. Дякую. Комунальна власність, її треба індивідуально розглядати на рівні громади, і знову ж громада має вийти на компроміс з людьми, які працюють на цих територіях, створює додану вартість. З точки зору законодавства буде передбачена можливість викупу протягом 10 років по мінімальній ціні. Я просто ще, що відповідь на можливість прокоментувати, перепрошую. Якщо що буде відбуватися, якщо громада не є нормальна? Ну, керівництво громади не працює в інтересах громади. Для цього існує кілька інструментів. Перший інструмент, це, звичайно, політичний, він довгий, неприємний, але це перевибори або чекати, поки зміниться керівництво. Але це взагалі філософія децентралізації, що люди на місцях обирають лідерів, які потім захищають людей. Також правоохоронні органи. Далі, місцеві правоохоронні органи досить часто можуть грати на стороні громади, ну, керівництва, так? Тому далі я би просив не боятися і звертатися до національних органів, звертатися до також міністерства, звертатися до засобів масової інформації, також національних і місцевих, і використовувати всі інструменти, які доступні публічно. На жаль, не всі знають, як ними користуватися, але звернення на національний рівень до керівників обласних державних адміністрацій, в майбутньому, якщо будуть зміни до префектів, які від національного керівництва, від національного уряду і влади доглядають за виконанням законів. Тобто існують в державі механізми національного нагляду над виконанням законів на місцевому рівні. І також суди. Суди – це дуже довга історія. На жаль, але судова реформа буде проходити і суди в Україні будуть покращуватися. Тому існує повний набор інструментів, просто не бійтеся їх використовувати. Від медіа до політичних, до юридичних. Дякую. Як вже сказав пан міністр, у нас існують в державі механізми суспільного нагляду і також в Держгеокадастрі існують механізми суспільного нагляду, коли ми відкриваємо всі рішення, які є. Але ж особисто мене дуже цікавить, коли там хтось пише, що хтось когось щось вимагає за його, за те, що по закону має людині надаватися безкоштовно, має надаватися сервісно якісно. На сьогодні триває, ну, я думаю, що ви знаєте, перезавантажений Держгеокадастру і перевірка діяльності всіх управлінь, територіальних управлінь. І тому, якщо, ну, як було повідомлено раніше, там хтось кого щось вимагає, я дуже прошу повідомляти нас про це. Ми все не можемо одразу побачити, але я буду дуже вдячний за те, що громадськість і всі люди, кого є такі випадки, долучалися. І всі електронні адреси, на які можна повідомити про правопорушення, вони відкриті, вони на сайті Держгеокадастру. І я вам чесно скажу, що я особисто читаю всі листи, які надходять. Дійсно, є дуже велика кількість фактів, які будуть долучені до результатів перевірки і за які будуть відповідні прийняти кадрові рішення. Дякую. Дуже дякую. Тимофій Головайлов, слушно, щойно був залишити нашу з вами дискусію, тому що велика прем'єра.
але ми продовжуємо наш марафон, з нами всі решта учасників. І зачитаємо питання від дискретів Михайло з Одеси пише. Яким чином будуть захищені інвестиції і права власників на багаторічні насадження? Сади, виноградники, при відкритті землі. Будь ласка, зараз. Є подані пропозиції і буде зафіксовано знову ж до другого читання. Це 2194, там де вже прописано переважне право орендаря, ще більш чіткий механізм. Перше, прямої компенсації за всі інвестиції, вкладені в багаторічні насадження, або в принципі вкладені в рамках користування земельною ділянкою. І друге, зафіксовані практично більш довгостроковий механізм оренди. То зараз основний ризик в чому? В тому, що договір оренди завершується, інвестиції, які туди вкладені, значно перевищують 20 ділянків, і можливий буде ризик неподовження договору оренди. В 0858, який вже прийнятий антирейдерський, там чітко захистили переважне право на продовження оренди, а в 2194 чітко прописано механізм компенсації в разі порушення однієї сторін, у даному випадку власної ділянки, умов заключених до довгострокового договору оренди під багаторічне насадження. Дякую. Донбас нам надіслав своє запитання, яке ви змогли задати. Отже, питання від спікера в студії ЮА-1 на Донбасі з Луганщини від Лариси Печкової, директорки Агенції регіонального розвитку Східного Донбасу. Перше питання. Чи спрощується передача в спадщину баня про житті Паянука? І в неї є ще інше запитання. Чи залишиться п'ятирічна квота, що була запроваджена до 2020-2023 року, оформлення права власності на пай? Квоти, мабуть, мається на увазі, це там, де колективна власність, що переходить. Тобто, неоспадкована спадщина, бо не витримувані баї. Так, там цей перехідний період до 1 січня 2024 року залишається незмінним. Наразі, але це максимальний термін. Наразі є можливість, в тому числі там, де вже є факт, зафіксований громади оформлюють раніше. Але в чинник право наступників є час до 2024 року для того, щоб оформити свої права на невитримуваний пай або неоспадковану спадщину. А щодо це друге, перше. А друге питання, чи спрощується передача спадщини в пай? У нас так, далі в нас запланована земельна регуляція, там буде значно це спрощено. Так, насправді спадщина і всі інші процеси будуть спрощені, тому що наразі вам не потрібно буде для того, щоб оформити спадщину, ну, попередньо зареєструвавши земельну ділянку державного земельного кадастру, проводити 5-6 погоджувальних процедур. Буде єдина погоджувальна процедура перевірка документації землеустрою. То не треба тут спочатку дозволу отримувати, потім отримувати погодження проєкту землеустрою, потім експертизу, якщо потрібно, буде одна спрощена перевірка. Тобто в будь-якому випадку не тільки спадщина, а всі земельні процедури, пов'язані з тим, що з об'єктом так званим земельної ділянки, яка зареєстрована в земельному кадастрі, буде спрощена. Дякую. Коли це спрощення запрацює? Коли приймуть закон 2194, відповідно до проєкту закону. Він вже пройшов перше читання і в січні стоїть в порядку денному на прийняття в цілому. Дякую, а ми зараз будемо включатися до наших глядачів Сумської області. Будь ласка, Сумська філія, Суспільне телебачення. Питання від фермера, будь ласка.
Добрий день. Це я Петр, комерс дорожньої господарства. Я хочу задати питання, ну, їх там два, але приблизно головне проблема. Чи як буде впливати ринкова ціна землі на нормативну грошову оцінку? Це перше. І як саме буде захищений виробник при зменшенні рентабельності, якщо нормативна грошова оцінка буде підніматися? Звичайно, що буде орендна плата зростати і рентабельність буде зменшуватися або і як мінімум, тому що, наприклад, в цьому році при сплаті 4000 гривень за гектар оренди по пшениці, наприклад, у нас подала рентабельність, тому що ми вложили 20 тисяч гектар і продали на 20 тисяч. То як буде захищений виробник при збільшенні орендної плати? Це було питання від Вадима Світлова, а перше з Пінського району. Дуже дякую. Я вас ще нормально, чи ви можете її додати? Тоді відповідаємо. В цілому запровадження ринку землі і нормативна грошова оцінка – це не є взаємопов'язані речі, її перегляд. Орента зростає, незважаючи на те, що нормативна грошова оцінка фактично коефіцієнт індексації не застосовувався вже 5 років. Вона була змінена в цілому, переглянута в кінці 2017 року, але коефіцієнт не застосовувався. Це говорить про те, якраз, що якраз ринок регулює вартість оренди. Тобто при незміні нормативної грошової оцінки ми бачили постійне зростання. Однозначно, в певний момент це буде зважено. Зважується на момент досягнення однакового співвідношення між вартістю оренди і заробітком, доходом від одного гектара, хто працює на ній. Зараз поки що це ще не зважено. Все рівно, навіть незважаючи на зростання орендної плати, це є наразі на користь користувача. Але навіть згідно просто економічного підходу, воно буде виважено і тоді вирівнюється. Але в цілому нормативна грошова оцінка як така також є недосконалим інструментом. І зараз Держгеокадастр напрацьовує новий законопроект про оцінку земель як таку, що змінить сам підхід. Він буде більше відповідати ринковим умовам, реальним умовам і в тому числі надходження податків до органів місцевого самоврядування. Ну, підхід буде переглянутий без відношення до ринку землі, а вартість оренди буде рости, поки вона плюс-мінус не вирівнюється в середньому за декілька років, оскільки сільське господарство має важко оцінювати по одному року з дохідністю на гектар. Дениса, буде щось додати на вас? Пан заступник міністра все правильно сказав, я повністю підтримую. Ми наразі напрацьовуємо відповідний законопроект. Давайте будемо відвертими. Нормативна грошова оцінка – це потенційний рентний дохід гектара землі. Ну, тобто, що таке потенційний рентний дохід? Дуже таке розмите поняття. Ми маємо перейти, як у всьому світі це є, до ринкової вартості, до масової оцінки. Оцінка має бути одна, не має бути нормативно-грошовою, експертне, економічне обґрунтування має бути одна ринкова оцінка. Ми сьогодні напрацьовуємо такий відповідний законопроект. Я думаю, що вже на початку наступного року ми його підтримуємо на обговорення, тому що нам дуже важливо бути включити не тільки думку держави, але й думку всіх стейкхолдерів земельного процесу, як бізнесу, так і малих, середніх фермерів. Дениса, за вашими прогнозами, що це означає для ринку зміна нормативної грошової оцінки, ваші відсотки? Прогноз. Ну, насправді, зміна нормативної грошової оцінки, вона буде не дуже, скажімо так, не буде дуже впливати на ринкову вартість, тому що, як попередньо спікери зазначали, на сьогодні існує сірий ринок, існує ціна, і на прогнозовану ціну при відкритті ринку землі воно ніяк не впливає, тому що нормативна грошова оцінка з самого початку свого запровадження мав на меті лише одну ціль – бути базою для оподаткування, не більш, не менше. Так як на сьогодні у нас відсутній ринок землі, у нас були таким індикативом попередньо приблизною ціною. Тобто це не має відношення до ринкової ціни аж зовсім. Дякую. Якщо дозволити на правах модератора, зачепили цікаву тему, Тараса,
Тут уже кілька разів звучало про оподаткування сектору. Можливо, ви зможете щось нам сказати про це якийсь до наступного рік, якщо ви можете, так? От, і як ці речі коригуватися між собою? Тому що, я так розумію, для агросектору на сьогодні це питання номер два після саме власне моделі. Але це пов'язані речі. У мене є гарна новина для прозорих та посолисних аграрних виробників. Величина оподаткування не буде змінюватись, але в мене є погана новина для тіньових фермерів і аграрних виробників. І, в принципі, бізнесу тіньового. Тільки говорить про те, що їм доведеться платити податки. То ідея, скільки дійсно за різними оцінками є 35-40% тіньового обробітку земель, запровадити за поданням асоціацій, ця ідея підтримується урядом, запровадити єдину сплату, мінімальну сплату з кожного гектара, ці гроші 100% йдуть місцевим бюджетом, що призведе до унеможливлення фактично пільної сплати податків. За нашими розрахунками це має збільшити надходження місцевих бюджетів приблизно на 13 мільярдів гривень в рік. Тому оподаткування буде змінено, але перш за все націлено на боротьбу з тіньовою економікою для тих виробників, які справно сплачували всі податки, кардинальних змін не буде. Зміниться підхід, але величина оподаткування на гектар не зміниться. Ясно, дякую. На такій оптимістичній ноті ми переходимо до наших глядачів в Херсонській області. Будь ласка, давайте з ними зробимо телемарафон завдяки регіональній філії Суспільного телебачення. Отже, Херсон. Добрий вечір. Ой, добрий день. Ще так, що побіжить, що у нас вже, що вже після обіду там працюємо вечір. Ви чуєте нас? Ваше питання, будь ласка. Херсон, ви нас чуєте? Ми вас точно бачимо, хотілося б щось почути. Доброго дня. Доброго дня. Мене образи Гордієн Олександр, фермери, власне. Зараз чуєте? Так. Чуємо вас. Доброго дня. Спекуляції дійсно розглядаються навіть такі радикальні методи, як заборона на повторне відчуження протягом 7 років земель для сільськогосподарського призначення, або оподаткування на рівні, як позиції, від 20 до 100% від вартості земель, якщо відчуження відбувається раніше, ніж протягом 3 років. Однозначно, певні критерії, які будуть обмежувати перепродаж земельних ділянок, будуть запроваджені. По оренді жодних обмежень немає. Якщо ми говоримо про примусове відчуження, а це у випадках, коли, як зараз, є земельна ділянка у спадщину, передається, набувається іноземцями, то залишається термін 1 рік. То у випадках, коли буде виникати необхідність примусового відчуження, воно має бути реалізовано протягом 1 року. У нас ще є трішки запасу часу. Якщо у вас є питання, можете задати їх. Ми слухаємо вас. Якщо ні, то тоді йдемо далі. Є у вас ще питання?
ласка, ще раз, бо ми почули тільки частинку вашого питання. Кінець питання. Повністю повторіть. Ну, я розумію поведення питання. Знову ж, коли ми говоримо про перепродаж, там будуть обмеження. А якщо ми говоримо, я зрозумів вашу суть. На слідчий день можна давати її в оренду. Ви говорите про те, як гарантувати, щоб власник землі безпосередньо займався сільськогосподарським виробництвом, а не скуповував землю для передачі в оренду. Є певні дискусії щодо того, що покупець має мати певну освіту, але воно не працює по факту. Проживання на сільських територіях теж може створити прецеденти купівлі прописки просто. Все-таки, виходячи з тої точки зору, що якраз опробіток є більш прибутковим, ми бачимо, що це вдвічі більш прибутковіше, ніж рентна плата, має бути максимально зацікавлений власник обробляти. Але сама ідея для роздрів цікава. То по перепродажу так, я кажу, щодо оренди, наскільки це принципово важливо обмежувати здачу в оренди, з нашої точки зору має бути цільове використання, то не може бути зміна цільового призначення, тобто відповідно земельна ділянка має використовуватися для сільськогосподарського виробництва. Друге, має однозначно бути сплачені всі податки. І якщо ми говоримо про те, що будуть сплачені всі податки, громада отримуватиме для розвитку сільських територій, буде цільове використання, буде виробляється агропродовольча продукція, що важливо для продовольчої безпеки, то з нашої точки зору не принципово, хто безпосередньо це буде робити. Нас і зараз, насправді, 90% виробництва побудовано на оренді. І ми бачимо, що це функціонує і показує гарні результати. Тому для роздумів ще подумаємо окремо, але з нашої точки зору оренду не варто обмежувати, щоб це буде просто критерієм, який знову ж буде стримувати інвестиції. Дякую, Херсона. Ми отримали запитання від регіональної філії Рівного Суспільного. Зачитаю його. Чи доцільно у законопроєкті запобігти спекуляціям при купівлі продажу землі? Я думаю, що це... Ну, ці речі, вони є подані як правки. Скажу, є різні моделі, фактично два підходи можуть бути основних. Це оподаткування при перепродажу раніше, ніж зараз ми навіть бачимо нерухомості є 3 роки. Знаєш, якщо перепродаж раніше, ніж протягом 3 років зменшення набуття, там є додатковий податок 5%. Або, в принципі, обмеження буквально. Все-таки оподаткування більш є логічним підходом, бо буквально обмеження може бути різні обставини. Но тисячі 7 років це довгий термін, можуть змінитися люди на життєві обставини, яке унеможливить фактично вести безпосередньо сільське господарство. То мав би бути варіант, окрім здачі в оренду, може бути дійсно продаж з певним оподаткуванням. Але це буде. Це є вимога така, щоб це було обмежене спекуляція, не подання практик, просто буде вибрано або фізичне обмеження продажу, або оподаткування. Продовжуємо наше запитання, є ще одне. Воно стосується оподаткування і оренди. Чи планується прирівняти ставку земельного податку для юридичних осіб середньої вартості оренди по району? Тобто, в рамках взагалі земельної реформи. Є такі у вас думки? Якщо так, розкажіть нам про це. Бо це теж чи не це має відношення, перш за все, до вартості оренди державних або комунальних земель. Тому що дійсно в свого часу було укладено досить багато довгострокових договорів оренди земель на 49 років під 1 чи 2%. Відповідно, це знову ж 100% місцевий податок і недоотримання. Так, це було підтримано на форумах з громадами, що необхідно зафіксувати рівень оподаткування. Тобто сплати оренди сметування, це плата використання державних або комунальних земель від 8 до 12% від нормативної оцінки за рішенням громади. Фактично середній рівень оренди, те, що там зазначалося, є 10%. Тобто є бачення, що необхідно вирівняти орендну плату за державні та комунальні землі у відповідності до середньої ринкової орендної плати за приватні землі. Можна
Можливо, це теж якраз нам з боку держгеокадастру прокоментує Денис. Чому? Тому що ви державні землі, ви зараз їх моніторите, дивитеся, і заодно також дасте оцінку по інвентаризації державних земель. Чи, ну, чи все у вас по плану встигаєте, якийсь озвучити ваш прогноз, знову ж таки, коли по всіх вже буде? А яка вартість зараз? Так, з приводу вартості, одразу хотілося б сказати, якщо взяти вартість, яку ми отримуємо за результатами аукціонів, це приблизно 24 або 25% термінно-грошової оцінки, що складає приблизно 6600 гривень. На жаль, раніше до запровадження інструменту аукціонів було укладено дуже багато договорів, як вже сказав пан віце-прем'єр, на 49 років, і навіть в договорах писали встановити орендну плату на рівні земельного податку. Тобто, якщо земельний податок встановлений там відповідно місцевою владою там на рівні 1%, значить 1%. Принципова позиція, що так не має бути. Має бути запроваджений ринковий механізм, тому що чомусь сусідне поле має бути 25%, а хтось, коли там в 90-х році мав до рівно 1%, буде ще 50 років платити мізерну ціну, та громада буде недоотримувати. З приводу готовності по інвентаризації, насправді ми вже бачимо, що ми встигаємо, тому що в цьому році ми проінвентаризували більше 1 мільйона гектар державної землі сільськогосподарського призначення. По нашим попереднім розрахункам, в наступному році треба буде проінвентаризувати ще приблизно 200 тисяч гектар державної землі. Є такі області, які вже повністю проінвентаризовані, це Чернігівська, Полтавська, Запорізька, Миколаївська, Тернопільська, Івано-Франківська та Волинська області. По інших областях дійсно небагато залишилось, і до 1 серпня, як це було вже озвучено, вся державна земля буде проінвентаризована. Дякую. Якщо можна, хотів би доповнити. Будь ласка. Досить багато повноважень претензій до місцевого самоврядування, особливо протягом останніх 3 років, які передавалися виключно на словах. Так, ми неодноразово чули, що земля передана місцевому самоврядуванню, і люди йдуть, прості селяни, йдуть до голови, йдуть до депутатів і кажуть, а де ж вона? Насправді не все передано, так, і геокадастр, на жаль, по сьогоднішній день в окремих областях не надає інформацію органам місцевого самоврядування. Другий момент, органи місцевого самоврядування продовжують не бачити фіскальну політикою, вони не розуміють, хто сплачує податки на цій території, хто не сплачує. Заходить лише загальна сума. Так? І контролювати на місцях неефективно землекористувача фактично неможливо. Тому що це виключно на таких умовних домовленостей голови з керівником податкової інспекції місцевого. Тому у мене таке прохання все-таки, давайте наведемо лад в цій сфері для того, щоб, якщо надається повноваження, то і нехай передається абсолютно вся інформація, яка дотична до цих повноважень. Так і в першу чергу це Держгеокадастру. Ну, з приводу Держгеокадастру я повністю погоджуюся. Місцева влада має мати інструментарій для ефективного управління землями. По-перше, Державний земельний кадастр відповідно до закону відкритий для підключення в режимі читання місцевої влади, але, на жаль, сьогодні не так багато громад виявили таке бажання підключитись. Тому ми запрошуємо, процедура не складна і все. Вже сьогодні все відкрите, але треба цим користуватися. Дякую. Ми підходимо до закінчення нашого телемарафону. В нас є ще одне запитання, яке дуже просить поставити в Україні, просять наші глядачі із Рівного. Якщо можна, коротко на нього відповідь. Чи буде в законі передбачено, за яких умов можлива цільова зміна цільового призначення землі? Якщо так, то що саме може бути передбачено? В рамках проекту закону 2280, власне, зміна цільового призначення буде відбуватися автоматично, враховуючи план просторового планування громади, який буде прийнятий депутатами місцевої ради після проведення широких консультацій з населенням з обов'язковістю громадських слухань. Якщо на сьогоднішній день умовно в генеральному плані, це коли мова йде про населений пункт, а просторове планування буде розширювати юрисдикцію на всю територію громади. Заплановано будівництво, але насправді там земля іншого цільового призначення, то людині потрібно повторно ходити, всі круги пекла проходити для того, щоб змінити цільове призначення землі. В подальшому, якщо в рамках просторового планування якась
ділянка буде визначена як той чи інший об'єкт забезпечення, людина, купуючи її або беручи в оренду, може автоматично змінити цільове призначення і використовувати в рамках того проєкту, яке передбачили місцеві депутати, повторюся, після проведення громадських слухань на території громади. Дуже дякую. Хочу подякувати за те, що наш земельний марафон сьогодні відвідала така велика кількість гостей, що виділили нам свій час, відповідали часом на непрості, але дуже важливі для українців питання. От, хочу окремо подякувати Суспільному, а також телеканалу «Рада», які всі ці три години нас транслювали на всю Україну, тому кожен регіон міг нас бачити, задавати свої запитання. Завершився відкритий публічний прес-марафон обговорення земельної реформи. Фінального її бачення, анонсованого урядом, ми не почули. А те, що почули, обговорили із місцевими експертами. Дякую усім, хто був разом із нами впродовж 3 годин.